Hello. All right, we're going to get started. Welcome, everyone. Welcome to America House, to our newcomers, our guests. My name is Christiane Hoffland. I'm the director here at America House. And I have a translator. Доброго дня, шановні учасники Чевенштону. Ми раді вас вітати як нових відвідувачів американського дому, так можливо і тих, хто вже був колись в американському домі. Мене звати не мене, Крістіан Хофланд, я директор американського дому і починаємо найбільш захоплюючу нашу частину. So, as you know, it has been an incredible week for us at America House. We've had all these groups working away, and for us it's such a pleasure to be hosting the very first Challenge-thon at America House. For me, I think the most exciting thing is seeing all these people coming from different sectors, from different backgrounds and experiences, IT, government, NGOs, coming together, sharing their ideas, sharing experiences, and creating new ideas that are going to address the biggest challenges in Ukraine today. Ці декілька днів в американському домі були досить захоплюючими і досить неймовірними як для нас, так, мабуть, сподіваємося, що і для вас. Адже ми вперше в історії американського дому проводимо подібний захід – Challenge-thon. Дуже неймовірно саме те, що ми змогли зібрати в американському домі представників різних секторів. І всі команди дуже класно працювали саме над крос-секторністю своїх проєктів. У нас є представники від держави, державного сектору, у нас є представники від неурядових організацій, IT-ком'юніті, дизайнери, волонтерські проекти. І це просто, ну, ця синергія є неймовірною. So now we come to the most exciting part of our week, and that is when we get to hear about the results of all your hard work and hear the pitches from the teams. So on behalf of all of us at America House, I do want to thank all of you who have participated in this, for your energy, your enthusiasm, and your dedication to the project. I know there's been a lack of sleep. I'm impressed that everyone's still awake here. Зараз ми перейдемо до найбільш захоплюючої частини Challenge-thon-у, коли всі команди будуть презентувати свої проекти. Це від імені всього американського дому я хочу подякувати всім командам, які змогли приїхати до нас і презентувати розробити свої проекти та презентувати їх тут нам. Це просто неймовірний ентузіазм, який ви протягом цих трьох днів показали. Я знаю, що багато членів команд не висипалися, і мені дуже, я дуже здивований, що всі ще з вас досить так гарно тримаються і не сплять на своїх місцях. I'd also like to take a moment to thank the trainers and the mentors who have come to run the sessions, to lead the talks here. It's been an incredible resource for all of us. Я також хочу подякувати не лише учасників, а і нашим менторам та тренерам, які прийшли до американського дому та віднайшли час надихати нас своїми спічами, показувати, в якому руслі рухатися і працювати разом з нами. And I want to thank our panel of judges who has gathered at the back of this room for coming, sharing your time and your expertise. You have the hardest job today, and that is the job I'm glad I don't have, which is to choose the best teams this week. Також я хочу окремо винести подяку нашим суддям Challenge-thon-у, які також віднайшли час, і у яких насправді сьогодні одна з найважчих робіт, адже вони мають визначити, які саме проекти буде підтримано і які отримають винагороду сьогодні. Дякую. And finally, I'm going to embarrass Vitaly a little bit because he has actually been the driving force behind the project. This is his baby. And as he says, it wouldn't have happened with all of his hard work that he's put in to make everything run smoothly, to organize everything, to communicate, gather everyone. So special thanks I would like to give to Vitaly. Translate that. That's kind of hard. Є в нас такий один співробітник в американському домі, якого звати Віталій Чумак. Справді це я. І Крістіан також хоче подякувати мені, адже цей захід є своєрідний. Дословно нужно переводити. That's embarrassing for me.
Адже цей захід челендж-тон в американському домі є своєрідною дитиною, яку ми, в принципі, не лише я, а всі ми разом команду американського дому викликали. Okay, so with that, I think we are ready to introduce the panel of judges. And so I'm going to ask our deputy director, Yulia Tkachuk, to it's been one of those days, right? to please come and introduce the panel of judges. І також прийшов час для того, аби оголосити всіх суддів та дізнатися, хто ж сьогодні буде судити ці проекти. То я хочу запросити до слова Юлію Ткачук, заступника директора американського дому, для цієї справи. Дякую. Добрий день. Я, як завжди, приходжу і розказую всім про правила. Перш за все, хочу представити суддів, які сьогодні прийшли на найважчу роботу сьогоднішнього дня. Larry Pixa from the US Military Bureau of IRECSU. Дія Саска, Міністерство юстиції. Яні Камеріло, наш ментор і Анна. Валерій Яковенко, Drone UA. І Денис Гурський, Social Boost. У кожного з суддів є планшет, на якому є оцінювальна форма. І прошу кожного з суддів знайти вкладочку з його прізвищем і в той час, коли учасники будуть презентувати свої проекти, поставити їм оцінки за шкалою від 1 до 5 за кожним з критеріїв. Нагадаю, що тривалість кожної презентації 7 хвилин, і ми будемо відбивати 6 хвилин. Одним звуком, який ви почуєте, а потім в кінці, коли вже час зовсім виходить 7 хвилин, і після того, як 7 хвилин проходить, жодне слово не може бути сказане. Після того, як команда зробить свою презентацію, судді можуть задати, кожен суддя може задати одне питання. До команди, команді буде дано можливість відповісти на питання. І після того судді порахують кількість балів і підуть в кімнату для наради, щоб досягти консенсусу про те, хто, які три команди отримують заряд енергії для того, щоб завершити свої продукти і рішення, які народилися на сьогоднішньому на челендж-тоні. А для того, щоб все було цікаво і прозоро, і порядок виступів команд ми зараз визначимо традиційним українським способом. Крістія. І першу команду, яку ми запрошуємо зробити презентацію, це NGO Progress. Я скажу, коли. Вона скаже, коли. Всім доброго дня. Ми представники громадської організації «Прогрес» і вважаємо, що одним з основних викликів на здобутті інвестиційної привабливості України і на шляху реформування нашої економіки є непрозоре відшкодування податку на додану вартість. Податок на додану вартість становить одну з ключових ланок дохідної частини бюджету, приблизно 33%. Разом з тим, у 2015 році ПДВ було відшкодовано на загальну суму близько 63 мільярдів
гривень. Із них 20 мільярдів гривень, за оцінкою прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, це так зване сіре нелегальне відшкодування податку на додану вартість. Схема відшкодування податку на додану вартість сьогодні виглядає наступним чином. Платник податку подає заяву до територіального органу державної фіскальної служби, і територіальний орган державної фіскальної служби дає висновок на рахунок того, чи підлягає даний платник відшкодуванню ПДВ, чи не підлягає. Дана схема, даній схемі притаманні такі корупційні ризики. По-перше, невідомо, як проводиться перевірка і підтверджуються ризики, і за якими критеріями відбувається відбір підприємств, які підлягають до відшкодування податку на додану вартість. Для того, щоб обійти дані ризики, ми пропонуємо ввести електронний портал, який назвемо WebVAT. VAT – Value Added Tax від англійської мови «Податок на додану вартість». Даний ресурс дасть змогу доступу до забезпечить, по-перше, електронний документообіг між платниками податків та органами Державної фіскальної служби, і також забезпечить нагляд за даним рухом документів Національному антикорупційному бюро, громадськості та засобам масової інформації. Функціональність нашого ресурсу можна розглянути за допомогою запропонованої таблиці, і видно, що в залежності від того, до якої категорії користувачів даного сайту ви відноситеся, чи це Державна фіскальна служба, чи це платник податку, чи це казначейство, чи антикорупційне бюро, чи ви громадськість, чи засоби масової інформації, у вас буде відповідні функції. Подача заявок будуть мати тільки платники податків, подача скарг на те, чи ви задоволені тим, що вам не відшкодували, чи вам не відшкодували, буде мати можливість платники податків та громадськість. Наприклад, моніторинг статусу поданих заявок до відшкодування ПДВ будуть мати змогу бачити всі, окрім громадськості. Перегляд профілів платників податків, організацій, ЗМІ зможуть, така можливість буде надана органам Державної фіскальної служби, антикорупційному бюро та громадськості. Таким чином, ми вважаємо, що наш електронний ресурс буде корисним платникам податків у розрізі. Перше, це зменшення особистих контактів з працівниками Державної фіскальної служби, забезпечує 100% відшкодування податку на додану вартість добросовісним платникам податків, спрощення системи адміністрування податку на додану вартість. Щодо представників держави, органу Державної фіскальної служби, то це зменшення унеможливлює корупційних ризиків та тиск з боку інших органів державної влади, оскільки такий процес буде відкритим та максимально автоматизованим, зменшення витрат державного бюджету від неправомірного відшкодування податку на додану вартість. Сьогодні наявна така система, за якою можливе зустріч добросовісного державного службовця з недобросовісним платником податків. Або навпаки, недобросовісного платника податків з добросовісним державним службовцем, що може спричинити появу корупційних ризиків, появі нелегального сірого відшкодування податку на додану вартість, як наслідок зменшення дохідної частини бюджету і збільшення видаткової. Запропонований нами веб-ресурс, нами розроблений прототип командою наших айтішників, проте ми не мали змоги його включити в презентацію. З радістю вам продемонструємо. Ми відкриті до співпраці. Буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую команді, вони вклалися в час. Дякую вам дуже за презентацію, вони вклалися в час раніше. І на запитання можуть відповідати всі члени команди, не лише той, хто робив презентацію. Маємо запитання від Дениса. Дякую. У мене таке питання, що взагалі-то
назва цей сервіс був не DFS? Дякую за запитання. Насправді, у нас не було можливості отримати відповідь на це запитання. Над проектом ми працюємо буквально 2 тижні, і тільки 2 дні з цих 2 тижнів ми працювали тим, що кодили сайти. Проте ідея у нас зародилася після консультації з працівниками державного казначейства. І саме вони нам дали ідею зробити даний ресурс, веб-ресурс, дякую. І саме завдяки їхнім консультаціям ми почали над цим працювати і представили на даному слайді. Щодо працівників державної фіскальної служби, ще не встигли. На пиво ви ще з ними не ходили, так? Ми віддаємо перевагу іншим методам, але на пиво ще не ходили. Дякую. Ще запитання, прошу. Very polished presentation. Thank you. This is a huge issue in Ukraine right now, VAT reimbursements. And I would expect industry would be very interested in your solution. Have you thought about this yet, or have you had any interactions with industry representatives, private sector? Thank you for your question. I got, but I will give the answer in Ukraine. What is it for me? Звичайно, першим бенефіціаром, який отримує вигоду від даної системи, буде приватний сектор. Робота в тому, щоб вмовити Державну фіскальну службу на те, щоб вони пішли на кроки і запровадили цю систему. Тому що якщо буде прозоре відкрите відшкодування ПДВ, якщо це підвищить інвестиційну привабливість взагалі України, крім того, ми маємо так мовити, досвід роботи з однією організацією, яка, скажімо так, жила тільки на тому, що відшкодовувало ПДВ. Ну, в деталі не будемо вдаватися, і на тому таким чином вона залежить від цього, і таким чином їй буде легше отримати дане відшкодування ПДВ. Тобто це інвестиційна привабливість, це реінвестування грошей в виробництво продукції, в експорт продукції, і зменшує час на те, щоб ходити з папірцями і вирішувати питання, щоб ПДВ було відшкодоване. Воно буде відшкодовуватися автоматично, швидко. І це спростить роботу в першу чергу приватному сектору. Дякуємо. Ще питання? Христос, спасибо вам большое за такую профессиональную короткую и ясную презентацию. Но у нас, чтобы все конкурсанты понимали, мы должны получить максимум аргументов, что этот продукт, когда продукт хороший, это одно дело. Но что этот продукт будет имплементирован, и люди будут, и граждане будут этим пользоваться. Мы должны получить аргументы. Поэтому вот вопрос, вы встречались с бизнесом, обговаривали это, вы встречались с податковыми службами. В смысле, как вы представляете имплементацию этого проекта в жизнь? Так, дякую за запитание. Наш проект, основная цель, одна из основных целей, это в том, чтобы допомогти державі більш якісно виконувати свої функції в плані підтримки бізнесу, підтримки приватного сектору. Це один із кроків на зустріч з цьому. От таким способом ми будемо аргументувати це органам Державної фіскальної служби. Бізнесу це буде, я думаю, тут буде умовити його легше, тому що всі вони тяжіють до того, щоб свої процеси автоматизувати, здешевити. І це головні аргументи. Державі ми допомагаємо виконувати її функції, бізнесу ми спрощуємо процедуру відшкодування ПДВ і швидшого його отримання. Громадськість паралельно з цим слідкує за даним процесом,
і в випадку якихось порушень Національне антикорупційне бюро одразу має доступ до порушень, до скарг. Воно отримується онлайн, не потрібно ходити, писати, шукати, заповняти форму, кому як написати. Дякую. Ще питання, Янка? Так, дякую. Я як старий нюансбанкір сказала б, що це не зовсім впевнена, що бізнесу це дуже-дуже, вони захотять це робити. Бо це створює прозорість і питання до бізнесу. Тобто, якщо ми виливаємо інформацію, скільки вони заплатили, не заплатили, а там може єдиний, не єдиний налог, вони розуміють, що зразу вони будуть підставляти і себе, тобто буде багато питань і не факт, що вони за абсолютну прозорість. Просто коментар. Питання, це ж треба поміняти закон, щоб відкривати взагалі таку інформацію. Так, дякую за запитання, дякую за коментар. Взагалі, громадськість, тут важливим аспектом стоїть те, що інформація буде, так мовити, двох типів. Перше, це скорочена тезисна, яку зможуть бачити всі. Інше, це деталізація. Деталізація буде на першому етапі подання заяви, деталізована інформація буде тільки в платника і в органу Державної фіскальної служби. Якщо платник вважає, отримує орган Державної фіскальної служби, від, платник отримує від органу Державної служби відмову у відшкодуванні ПДВ. Що отримує платник? Платник, він з цим не згідний. І свою він може і подає скаргу, наприклад, до Національного антикорупційного бюро з обґрунтуванням, з деталізацією того. Дивіться, я подав у Державну фіскальну службу от такі от документи. В мене тут все хорошо, а Державна фіскальна служба мені не повертає ПДВ. І в такому випадку підприємець буде себе відчувати захищеним. Він не буде один на один з Державною фіскальною службою. Це саме і для Державної фіскальної служби. Вона не є один на один з недобросовісним платником податків. Вона також може отримати аргументацію, також може подати скаргу. Далі, однією з ключових проблем, яка була і яка вже вирішена, яку можна використати в майбутньому, раніше була проблема в тому, що не зазначалася хронологія подачі заявок на відшкодування. І були присутні такі факти, що заявник, наприклад, подав декларацію у січні, і він подав у січні, а інший заявник подав, наприклад, у лютому. І вже в березні цей, хто подав у лютому, отримав відшкодування. А хто подав у січні, наприклад, чи до травня, червня не отримав відшкодування. Оцей ризик вже подоланий. І нас вже можна в інтернеті знайти інформацію про тому, хто подав, і в хронологічному порядку здійснюється відшкодування ПДВ. Це перший крок. Ну це там показується тільки інформація. Заявник, сума відшкодування. Питання було, чи готова українська законодавча база до впровадження цього проєкту. І от на рахунок хронології, це вже є перший крок з боку законодавчої бази. Тепер ми йдемо далі. Ми даємо можливість відкрити ці дані, тобто дати деталізацію даних. І у випадку, якщо платник не задоволений, то подати скаргу, отримати відповідь, висвітлити даний процес відшкодування. Тобто, да, законодавча база готова, і оце щодо хронології було це вже з 1 лютого, тобто відносно недавно. Ми йдемо в цьому напрямку. Тепер нам потрібно зробити, так мовити, наступний крок. Дякуємо. Дякуємо вам. Всі почули відповідь на це запитання. Ще було одне від Ага. Я хотів спросити вас, ви сказали, що ідея взялась у вас 2 тижні назад. И фактически за последние 3 дня вопрос, что вы сделали, и следующий вопрос, что будет за нас дальше. Что сделал человек? За 3 дні мы, по-перше, окреслили всіх учасників даного нашого веб-ресурсу і функції, які будуть функції громадськості, які функції будуть Національного антикорупційного бюро, підприємств, платників податків, ДФСУ. Крім того, ми розробили прототип нашого сайту. В нашому сайті ми почали вже його заповнювати. Правда, це тестове заповнення бази даних, заявок, щоб показати, що він працює. У нас було ціль сьогодні продемонструвати
не розрахували свої можливості нести. Надалі ми плануємо розвинути нашу ідею, як ми зробити сайт, який би працював хорошо, і зробити перші домовленості про наміри, принаймні, з безпосередніми учасниками нашої, не люблю слово схеми, нашої схеми. Дякуємо. Останнє запитання. Thank you for answering all the questions. I was wondering if you know of any similar apps that are already in existence, and if you do, what makes your app different? Чи відомі вам подібні застосунки і чим ваш буде відрізнятися від того, що вже є на ринку? Thank you for your question, and one more I'll give an answer in Ukrainian, okay? No problem. Yes. Exactly. Ми взагалі, коли ми сюди прийшли вперше, у нас була, і ми почули від наших організаторів цікаву річ про співпрацю з іншими громадськими організаціями, з іншими проектами. І нас, наприклад, зацікавило Open Budget, да, ми з ними не спілкувалися ще, але спрямування ПДВ безпосередньо пов'язано з доходами, видатками бюджету. Тут ми можемо спрацювати з Open Budget, наприклад. Тому це свого роду доповнення до прозорості державних фінансів. Схожого по відшкодуванню ПДВ ми не знаходили, проте ми можемо бути корисними, чи нам можуть бути корисні інші проекти, які направлені на відкритість державних фінансів. Дякуємо. Дякуємо вам за відповіді на запитання. Просимо. Першому виступати завжди найважче, а другому буде трошки легше. І цим другим у нас буде Digital Police, цифрова поліція. Запрошуємо. Дома. Він вийшов в вбиральню на секунду. Цифрова поліція побігла вже, так? На виклик. Давайте поміняємо. Давайте наступне. Наступне? Ну давайте наступне. І креатор. Доброго дня. Щось презентація не працює. Як завжди, просто є такі моменти, хто розповідає про те, що... Починайте, будь ласка. Ще не пікнуло. Ми вже можете розказувати. Не треба, будь ласка. Дякуємо. Значить, ми група однодумців, які працюємо в IT-сфері, і інколи ми займаємось тим, що робимо певні такі соціальні проекти. І цього разу ми вирішили подивитися на таку проблему, як те, що та інформація, яка знаходиться на державних ресурсах, тобто про Верховну Раду, про наших депутатів, які народ вибирає, вона не є настільки структурованою,
І тоді досить таки важко зайти те, що тобі потрібно. От. Вона інколи є не актуальною, хоча останнім часом ми розуміємо, що інформаційні технології все-таки рухають цю країну вперед. І людям вже те саме відео завантажується на YouTube, можна зайти подивитися. А проблема в тому, що не зрозуміло, що ти хочеш дивитися. І коли дані зображуються в тому, що ти маєш подивитися відео, яке займає там 4-8 годин, ти не хочеш витрачати стільки часу і знайти ту інформацію, яка там є. Як результат в тому, що люди отримують недостовірну інформацію із тих ресурсів, на яких вони намагаються це, ми маємо такі от результати, як недостатня інформативність і низька соціальна активність наших людей. Вони менше приймають участь в різних соціальних програмах. І це є проблема. Це проблема нашого суспільства, і її треба вирішувати. І в майбутнє ми розробили портал, де люди, в принципі, можуть зараз зробити річ, як пролистати все засідання Верховної Ради і послухати, про що говорить той чи інший депутат. Це виглядає ось так. Тобто вони заходять на базову сторінку і можуть знайти якогось депутата або продивитися останнє відео. Це відео є досить таки проаналізоване нашою системою. В тому плані, що коли починається засідання, то є стенограма. Це засідання, яка викладається на сайті Верховної Ради. І людині читати текст також не зрозуміло. Їй простіше прослухати. Але ось які є відео, є стенограма, це два окремих ресурси, то ми їх якби проаналізували і схрестили. Тобто, користувач може клікнути на ім'я того депутата, який виступає, або тої особи, і прослухати те, про що вона говорить. Технології, які ми використали, досить таки незвичні, тому що потрібно було вирішувати певні такі завдання, як аналіз цих даних, які вже є. По-друге, треба було подумати про те, як ці дані між собою пов'язати, тому що відео, яке починається на YouTube залите, воно починається з 11-ї години, а засідання починається з 10-ї години. Тобто така маленька невідповідність показує людям, що немає повної інформації. По суті, я висвітив всі питання. Демо нашого можна зайти подивитися, як воно працює. Там зараз є тестове відео, яке наша система проаналізувала і зробила певні свої штуки, і як зручно ним користуватися. Дякую за увагу. Дякую вам за презентацію. Питання. Большое за интересную презентацию. У меня вопрос, как будет этот продукт содержаться, в смысле, как будет гарантироваться длительность, то, что мы называем sustainability. Сколько людей должны, потому что, как я понял, это регулярно, кто-то должен работать, заносить, добавлять информацию и так далее. Как вы это представляете в долгосрочном порядке? Окей. Оскільки ми, як я сказав раніше, працюємо в IT-технологіями, то ми намагаємося робити більш автономні продукти. Тобто є певні процеси, які запрограмовані, які аналізують ті дані, які з'являються по мірі їхнього надходження. Наприклад, відбулося засідання Верховної Ради, виклалася нова стенограма і з'явилось нове відео. Нам потрібно, система раз в день, наприклад, буде аналізувати, чи є нова інформація, і між собою аналізувати і схрещувати. І викладати в зручному форматі для користувачів. Дякую.
Тобто це буде відбуватися автоматично? Це буде відбуватися автоматично. Єдине, що на майбутнє ми плануємо зробити так форму зворотнього зв'язку для того, що якщо трапляються якісь помилки або неточності, щоб нам про це інформували, і ми якби по мірі надходження цих колізій їх вирішували. От і все. Тобто система має бути максимально автоматизованою. Дякуємо. Ще питання? How are you going to ensure that the end users, the citizens, are using your resource? Які користувачі будуть користуватися? Як ви впевнитеся, що користувачі будуть користуватися, що люди будуть заходити, дивитися і використовувати? По-перше, наш ресурс більше зосереджений для аудиторії, які є соціально активними. І ми думали над тим питанням, як більше залучити інших користувачів. То я думаю, що можливо колись ввести якісь певні ігрові моменти. О, це вже, мабуть, технологія, як залучати нових користувачів. Але ті люди, що будуть користуватися, то мені здається, у мене, наприклад, є дуже багато друзів, які є соціально активними. І їм би було б зручніше подивитися певну інформацію, якщо вона їм дійсно потрібна. І це, ну, якби вони можуть запостити це в Facebook і інші їхні також, хто їх бачить і фоловить, то вони можуть користуватися системою так само. Дякуємо. Ще питання, Денис. Яник. У мене просто єдине, що я трохи боюсь, це все, наскільки є активні громадяни, наскільки інформація дійде до них. Бо якщо дивитися, що цей YouTube-канал, там відео дивляться 2000-3000 людей, це не маса, і хоча це офіційний канал. У нас є портал «Слово і діло», я міркую, що дуже багато навіть не знає, хто, хоча це великий медіаресурс. Що мені здається, що дуже великий челендж, як зробити це цікавим для людей, як дійти до людей і заактивізувати їх, щоб вони не просто дивляться відео, але якраз такі моменти, як популяризація в доброму сенсі. Дякую. Можна я прокоментую ваш коментар? Ми якраз говорили з вами стосовно таких моментів, і у нас було ніч, щоб про це подумати. Ми все-таки про це думали. І ми думали про те, що цей продукт він може бути не тільки як окремий, його можна інтегрувати в інших. До речі, про той продукт ми з вами говорили, то він написаний ті ж самі технології, що і тут. Тобто їх можна максимально за короткий час інтегрувати між собою. І це якби додаток до того продукту може бути. І це не обов'язково керуватися саме з якимось конкретним. Можна зробити додатково витрати певну кількість часу і зробити публічний API. Тобто і інші розробники різних порталів так само можуть користуватися, наприклад, як здається, чесно.org. От, у них також є публічна IP стосовно інформації депутатів, яке ми, до речі, використали в нашому продукті. Тому що програмісти — це такі люди, що люблять ділитися, і ми не хочемо закривати наш код, і, будь ласка, діліться, скоріше не так, будемо намагатися робити краще. Дякую. Денис, тепер я на ваш коментарі, ви зря надіятесь. Что продукт может быть автономный и с программистской точки зрения его можно вот так вот выпустить, и он полетит. То, что вы сейчас представляете, не содержит в себе, во-первых, вот этого фьючер-листа, про который вы говорите сейчас устно. Вот. А с другой стороны, вы презентуете в чистом виде медийный проект. А медийный проект требует постоянной редактуры. Вот. И это ключевые видео, которые нужно разгонять через интернет. Это какие-то выжимки. Это editorials, это возможность там у людей, в общем, вы понимаете, о чем редакция работает. Отсюда мой вопрос. Вы вторая команда уже, которая ничего не сказала про состав команды, а наш главный вопрос, который он не учитывается при голосовании, но мы на него тоже будем смотреть, грубо говоря, how committed you are. Да, мы хотим понимать, чем вы вообще заняты целыми днями, и что, как ваша жизнь продолжится в понедельник, и кто эти люди, которые вот это все как бы дальше понесут? С профессиональной точки зрения, программисты. Я зрозумів. Кто вы и чем вы заняты? Мы команда программистов, до речі, Виталик, Назар и Виталик.
Мене звати Олександр. Ми працюємо тим, що Віталій у нас дизайнер. І він кожен день працює із різними дизайнерськими штучками для того, щоб поліпшувати інтерфейси різних сайтів або мобільних додатків. От, Назар і Віталік і я, ми більш програмісти, ми більш такі люди, які пов'язані з технологіями і намагаємося знаходити якісь нові технології для вирішення якихось певних проблем. Це наш не перший соціальний проєкт, ми вже втілювали деякі із них. Один із них, я не буду казати, але він в нашому рідному місті працює. Він працює не для великої кількості аудиторії, але в принципі із своєю завданням він справляється тим, що його завдання – робити наше місто краще. Тобто група людей збирається між собою, наприклад, треба пофарбувати лавочку в парку. Вони вирішують, які ресурси їм для цього потрібно, збираються, беруть ці ресурси, знаходять і фарбують. Реально фарбувавши одну лавочку, ми на величку кількість зробимо це місце краще. Цей ресурс більше для того, для зручності для наших користувачів, які хочуть шукати інформацію. І це можливість знайти інформацію в більш зручному виді. Це та сама інформація, чому на YouTube мало переглядів? Тому що не зручно дивитися. Там назви відео, які завантажуються, вони називаються по-різному. Хоча суть має нестися одна. Наприклад, пленарне засідання Верховної Ради України за таке-то число. А може називатися Верховною Радою України або ВРУ і таке-то число вечір. Все. Так що тут якби більш формат даних, ніж те, що ми я їх представляв. Дякую. Чи буде ще питання? Питань немає. Дякую вам за презентацію. Дякую. Є питання. Вибачте, будь ласка. Services like this, I understand your audience. And I understand that you want it to be an open access tool. But have you thought about ways in which you might monetize such a service sort of for secondary or tertiary uses for the service in order to make it sustainable? Let me give you an example. What I mean by this is lots of tools start out as free. And later on they figure out how to monetize and actually make money and make it more sustainable using a private sector model. So have you thought about this for your tool? Тож питання було, чи ви були зробити комерційною вашу послугу, щоб більше стало? В принципі, ми над цим питанням не думали, тому що коли займаєшся соціальним проєктом, ти не думаєш про гроші, ти думаєш про те, як вирішити проблему. От, а не про те, як на ці проблеми заробити. От, і, мабуть, більшість в цьому і є наші негаразди в нашій країні, що ми більшість проєктів тут, які є соціальними, якраз на цьому і зав'язані, що хтось хоче на якісь проблеми заробити. Оце все. Дякую. Скайп. Ще питання? Дякую вам за презентацію. Ще раз попрошу аплодисменти. Це жива поліція. Ні? Не прийшов? Прийшов. Ні, це жива поліція, бо зараз це ніколи. Раз секундочку, я залогінюсь тут. Зараз ми включимо Зені, як він залогінює. Сам закривався. Ти змій! Час пішов.
Доброго дня, мене звати Ігор Роман, я презентую проєкт «Цифрова поліція». Ми з друзями розробляємо Real-Time Security Service, який займається оповіщенням вас про криміногенність регіону, в якому ви знаходитесь. Встановивши нашу аплікацію, автоматично наша апка вивантажить ваші геолокації на наш сервер і видасть вам три характеристики. Це паркінг, карманні краї та фізичне насилля. Всі ці дані будуть від 0 до 10 за рівнем небезпеки. Для чого це потрібно? Я перепрошую, можна трошки повільніше говорити, тому що перекладають. Окей. Паркінг дозволяє зрозуміти, чи варто паркувати тут автомобіль. І ми беремо всі злочини, які стосуються авто. Ні, не можна. Паркінг – це все, що пов'язане з авто. Пауза! Рома, паузу роби! Робити паузу? Ну, я розумію, що виступаєте в жанрі репу, але давайте в презентації. Карманні крадії – це все, що пов'язане з крадіжками, але без фізичного насилля. Фізичне насилля – це в нас і хуліганство, розбій і різного виду злочинників, які пов'язані з фізичним насиллям. Тобто, ви йдете і вам автоматично викидається пуш-повідомлення. Будь ласка, увага. Антон, спокій. Хай перекладуть. От, і ви автоматично можете зрозуміти, наскільки тут небезпечно всіх трьох характеристик. Коли ви прогулюєтесь по району, дуже збиваєте, дякую. Коли ви прогулюєтесь по району, вам будуть викидатися пуш-ап нотифікації, які автоматично повідомлять, що тут є більш небезпечна зона і дадуть рекомендації, що потрібно робити. Якщо ми визначили тенденцію, що, наприклад, в цьому місці тут дуже забулось багато крадіїв за останній тиждень, ми вас повідомимо, що, будь ласка, дивіться за своїми речима, тому що ми думаємо, що вам тут є небезпечно. Основа нашого захисту – це є постійний зв'язок з близькими. Тобто ви, як в соціальній мережі, додаєте приблизно 5-10 основних близьких людей. І з цього всього слідує, що ви можете бачити, де знаходяться вони самі на карті. Наприклад, у вас є дитина, і ви позначаєте в нашій там проверсії на вебі, де дитина може гуляти. І як тільки вона покине цю зону, ротвейлер електронний просто загричить в вашому телефоні, і ви зрозумієте, що потрібно позвонити Микиті і сказати Микита додому в куток. От, основна фішка є, що постійні усвідомленості про інфраструктуру. Ми завжди вам показуємо, де є найближчий поліцейський відділок, де є медична допомога. Система моніторингу авто в 21 столітті. Купивши простий телефон, ви можете підключити до нього Powerbank, підключивши наш аккаунт в виді авто, ви будете завжди знати, де запаркована ваша машина. Якщо ви запаркували і поставили на блок, ми автоматично також відправимо вам пуш-ап повідомлення. Тобто це найдешевше рішення коштує від 3000 євро, де є фізична штучка. Асистент на випадок надзвичайних обставин. Ми готуємо величезну глобальну базу. Як тільки ви попадаєте якусь надзвичайну обставину, ви заходите в Search, проводите вашу проблему, і ми вам викидаємо, що робити під час програмування квартири, крадіжка авто, і це буде як готувати рецепт. Перше правило там нічого не чіпати, друге викликати міліцію, третє там піти з цього місця, тому що ви можете злочинці повернутися і так далі. Медичний модуль. Ви бачите, що людина лежить в підні, ви її автоматично, там не фотографуєте, звісно, але вводите, що в неї піна з рота, і ви розумієте, що потрібно робити далі. Основна наша ціль глобальна, ми хочемо ввести ось цей віджет на Android та iOS, на самі робочі столи, щоб людина в будь-якому місці світу могла знати автоматично про небезпеку. Тобто ми хочемо зробити єдиний стандарт безпеки для мегаполісів. Я думаю, це часу не вистачить, але основна система для роботи нашої системи – тільки дата, тип. Потрібна дата, тип. Зараз, так, здавагінити на компі і показати. Так. У нас є, що ми розробили за 3 дні? Ми розробили веб-версію та... Ми розробили веб та мобайл версію, де можна побачити зразу автоматичний рівень небезпеки по Львову. Наприклад, наші сервери просто виробляє дуже величезну кількість даних. Ми клікаємо, воно йде просто завантажить довго. Так само я вам поклав айфон, ви можете тикати, воно там трошечки секунд 5-3-4 чекати. От і автоматично воно змінює дані, як ви бачите вгорі. Тобто зараз big data є тенденція до відкриття всіх даних кримінальних, і от дата, місце та тип злочину, вони відкриті по всій планеті. Вони будуть дуже легко масштабуватися, але спочатку ми, звісно, хочемо допомогти Україні в цьому плані, щоб у нас не було ніяких проблем. Можна побачити алерт. Коли ви нажимаєте алерт, автоматично телефон гасне, екран стає чорним, проте фронтальна та основна камера починають фотографувати і та викладати на сервак. Автоматично всім друзям ваших близьких контактів приходить пуш-ап. Друзі, сталася така біда, ось мої фотографії, і ви вже самі вирішите, яким чином ви можете допомогти, там, не дай Бог, вашим друзям чи дівчині. І це дозволяє вийти на новий рівень безпеки. От, і автоматично, як тільки ви знову ж таки попадаєте в небезпечну зону, зовсім небезпечну зону, неймовірно небезпечну зону, піде завантаження вашим друзям. І вони вам зателефонують, дізнаються, з вами все окей чи ні. От, і це дозволяє нам дуже просто працювати. Ну, це такий єдиний стандарт, і зараз, у нас в команді вже більше 10 людей, ми зараз всі волонтери, але, в принципі, шукаємо монетизаційний план нас є, я про нього зараз не буду там говорити, але в нас є плани, і все спокійно монетизувати.
Вот, така штучка. Така штучка. Так, так. Дякую. Можна було і повільніше трошки говорити. Там мене привичка дурна така. Лишилось дві хвилини. Лишилось дві хвилини, переходимо до питань. Ні-ні. Можеш ще раз, тільки медленно. Время є. Швидке питання, що звідки ви будете отримувати дані? І наскільки воно буде актуально, адекватно, чи буде поліція працювати разом з вами? Добре, на даний момент всі, що дані нам потрібні, це дата, тип та місце злочину. Вони є відкриті, бо всій Україні ми можемо запитати і нам дадуть абсолютно все, що в нас поліція. Ми маємо копію дампи зразу всіх баз даних. А ну, про закордон поки не говоримо, там все зовсім відкрито. Тобто ми нічого, не потрібно особливих зв'язків якихось і так далі. Ну, не всіх баз даних, але дуже великий бік дата. Так, звісно, звісно. Нам просто потрібні потужні серваки, але це для нас не проблема. Microsoft. I think your tool is very cool. If it was out there now, it's an app I think I would use regularly. Well, it depends on the location as well, but putting my business hat on, let's pretend I'm an insurance provider for automobiles. Would I have access to your historical data for risk analysis? And would this be something you'd be willing to sell me? Окей, добре, ми розраховуємо створити спеціальну проверсію з дуже продвинутою крутою аналітикою спеціально для вас. Тобто ви можете придбати у нас певні дані, нашу аналітику, або ж ми можемо просто сформувати для вас безкоштовний дайджест раз на тиждень, ми будемо викидати про місце, яке ви просите. Тобто якщо вас цікавить дуже глобально, дуже глибоко і саме наша аналітика, ви можете отримати нашу професійну підписку, ну це зараз в плані ми ще розробки монетизації, тому що ми працюємо не так давно над цим проєктом. Прошу, ще питання? У мене тільки одне питання. Є лого інкубатора? Так, до речі, я хочу повідомити на правах реклами. Ми зараз знаходимося в Open Data інкубаторі, це 12.91, вже там є місяць. Якщо вам цікаво, можете прийти 31 березня до нас на демодей. Там дуже буде багато класних продуктів. І ми зараз на інкубації і прийшли сюди в America House показати, які ми кліями. Це вийшло. Стратегія просування проєкту. Так, через мас-меді. Ще будуть питання від судді? Ні, дякую вам. Я дуже вам дякую, хорошо. І наступна команда, яку ми запрошуємо, це Open Budget. Як NGO, так органів місцевого самоврядування і також IT-спільнота. Ми прийшли до вас розробити один з модулів, який стосується програм, але це є складовою одної великої системи Open Budget і є там коротке рев'ю по ній. Ми працюємо над програмним забезпеченням, яке би допомогло органам місцевого самоврядування стати прозорими і підзвітними. Вона дозволяє візуалізувати бюджет міста,
показати його у всю глибину до послуг, якими користуються громадяни, а також побачити його в різних розрізах, в тому числі на одного мешканця в доларах США, на квадратний кілометр площі. І таким чином дати громадянам оце бачення, порівняти бюджет міста із власним доходом. Також ми передбачили можливість накладати такий геотаргетинг, наносити об'єкти, які будуть построєні, поремонтовані в місті, на Google карту. І це дасть можливість громадянам реально побачити, чи буде відремонтована, наприклад, школа, в яку ходить ваша дитина, чи буде поремонтована вулиця кожен день, по якій ви ходите, або лікарня, в яку ви ходите за послугами. Всі чиновники кажуть, що важливо залучати громадян до бюджетного процесу, але ніхто, ну, мало хто для цього щось робить. Ми вирішили допомогти їм, створивши бюджетний календар, наклавши на календар ті органи, вірніше, ті дії, які робить місто на кожному етапі бюджетного процесу, і поєднавши їх з тими діями, які громадяни можуть здійснювати і дійсно залучатися, щоб вони знали, як і що саме важливо, коли це робити. Також ця платформа, ця екосистема дозволяє поєднувати інформацію з не тільки органів місцевого самоврядування, але і виходити на портал «Є-дата», поєднувати інформацію з закупівлями «Прозоро», а також інтегруватися із сервісами на зразок наших колег по бюджету участі. Але детальніше я хотів би поговорити про той модуль, який ми розробляли конкретно сьогодні, і це візуалізація програм. Ви, напевно, чули, що з 2017 року Міністерство фінансів переводить всі органи місцевого самоврядування на програмно-цільовий метод. Звучить воно досить складно, але по суті це означає те, що всі міністерства, всі міські ради будуть формувати бюджет з програм. Чим це добре? Тим, що в кожної програми є паспорт, який чітко зазначає мету використання цих грошей, чіткі дедлайни, чітких відповідальних. В кожній задачі є чіткі таски із тими KPI-ми, які необхідно досягнути. Ми збираємося цю систему структурувати і візуалізувати. До прикладу, графіком Ганта. Всі таски, і громадянам чітко зрозуміло, що і коли повинно відбуватися. Як здійснюється сама механіка? Цей комплекс програмного забезпечення, він поєднує як фінансові документи, так і організаційні, і адміністративні. Все, що стосується фінансової частини, ми будемо відбирати із сайту eData по API, і ми вже маємо домовленість з Міністерством фінансів про це. Решту інформації органи місцевого самоврядування можуть самі завантажувати, отримавши доступ до софта. Яка з цього всього додана вартість? Перше, ми використовуємо відкритий код, він доступний весь на GitHub, тобто кожен може доточити, взяти код, зробити апгрейд, передати його нам, ми звіряємо його з бізнес-процесом, закидуємо в продакшн, відповідно всі, хто в системі, можуть одразу ним користуватися. Або, наприклад, Дініс може на хакатоні закинути це, і воно одразу йде в продакшн. Наразі є 7 незалежних модулів, і ми вже співпрацюємо з більш ніж 70 органами місцевого самоврядування, 15 з яких вже виставили цей софт в себе на сайтах. Ще одна прелість є в тому, що всі бенефіти від використання цього софта отримує орган місцевого самоврядування, бо ті фрейми із візуалізаціями, вони всі ставляться на сайт конкретного міста. І це є безкоштовним для використання містами, тобто вони за це не платять. Ми віримо в те, що чим більше людей ми проведемо через цікаві картинки, через бюджет до державних закупівель, тим більше людей почне участвувати в тендерах. Чим більша кількість малого і середнього бізнесу буде залучатися, тим зросте конкуренція. І відповідно можна буде зекономити бюджетні кошти. Тим більше товарів і послуг можна буде закупити. Чим більше пар очей слідкує за процесом, тим менше місця залишиться для зловживань. Відповідно, зросте ефективність використання бюджетних коштів,
і як вішенка на торті ми отримуємо довіру. Довіру громадян до влади, якої так не вистачає нам сьогодні. І навіть за дві ночі ми встигли допиляти такий фрейм, про який розкаже наш програміст Валерій. Доброго дня, мене звати Валерій. За ці три дні ми, в принципі, встигли те, що розказував Володимир стосовно програм. Ми створили прототип, який я зараз вам продемонструю. У вас одна хвилина. Так, супер. Значить, це сторінка програм, де ви зможете по галузям відфільтрувати інформацію. Вийдіть з презентаційного режиму. Все, посадку саме. У вас є можливість відфільтрувати по галузям програми і бачити їх у вигляді переліку програм, їх терміну дії і які ресурси на них сплановані. Вибравши якусь конкретну програму, ви переходите на картку програми і бачите інформацію там стосовно для чого ця програма, її основні цілі, там основні задачі, очікувані результати там і так далі. Також ви можете побачити різні показники витрат, ви можете подивитися результативність у вигляді графіків. Дякую, час на презентації вийшов, все те, що не встигла сказати, вас запитає судді. Денис? Моє питання стосується взагалі концепції Мінфіну відкритий бюджет, яку Оксана Маркарова презентувала, яка була оцінена державними підприємствами, ці скандальні 170 мільйонів. Там трохи все по-іншому. Я або помиляюся, або просто у вас цей от roadmap, як ви плануєте рухатися, він трохи відрізняється. І відповідно моє питання, чи ви є aligned з тими кроками, які вони там собі розбивають, і як воно взагалі пов'язано з тим, що вони планують взяти на це держбюджет? У вас альтернативний проект, чи ви якось разом з ними йдете і передаєте їм результати напрацювань, чи це громадські колони? Дякую за дуже слушне запитання. Так, ми пов'язані. Конкретно я входжу в робочу групу при Мінфіні по впровадженню прозорого бюджету. Не буду зараз коментувати про суму, яку озвучила Маркарова, це окрема тема. Як ми пов'язані? Значить, Міністерство фінансів буде робити свій BI по датасетам, які будуть завантажені на Є-дату. Що робимо ми? Ми, грубо кажучи, прорубуємо вікно до цього BI-я і не тільки, і розміщуємо ці вікна на всіх сайтах органів місцевого самоврядування. Грубо кажучи, цю інформацію можна буде витягнути із сайту кожного міста або кожної області, бо, будьмо відвертими, 45 мільйонів громадян не будуть знати про існування Є-дати. Але якщо любий з них зацікавиться бюджетом, куди він зайде? На сайт свого міста або на сайт області, де і знайде всю необхідну інформацію. Тобто вони роблять свою державну систему, а це громадський проект, який не наладиться, але він незалежний від держави. Я правильно розумію? Так, точно. Окей, дякую. Це моє вчорашнє питання було і сьогоднішнє. Я все ж підтримав Дениса, що я як міста зараз не розумію, що мені робити. Мені що чекати дата проєкту, чи чекати цього проєкту, чи буде дублювати, чи тут є модулі, яка не буде державі, і коли ми це все можемо робити. Це дуже круто, аж... Дякую, Яніко, за запитання. Всю інформацію, яку ми зможемо витягнути із API Мінфіна, ми будемо робити, і органам місцевого самоврядування не потрібно буде її дублювати. Тобто вона автоматично буде з'являтися на сайтах органів місцевого самоврядування. Додатково до цього ми створюємо такі модулі, які Мінфін не робить. Відповідно, пропонуємо їх органам місцевого самоврядування і навчаємо, як це робити. Тобто є конкретні всі датасети, між іншим, вони базуються на файлах або фінансової, або адмінзвітності, які кожного дня використовують, але вони виглядають як в формі робочих документів. Я би хотів уточнити у вас вопрос, тому що ви далі, по суті діла, куди ви біжитесь? Сейчас происходит, и откровенно для меня лично не раскрыт вопрос монетизации, особенно учитывая то, что, как вы не сказали сейчас, вот эти двух систем, как они будут взаимодействовать между собой, вопрос монетизации, потому что это достаточно интересно. Монетизация
перша, яка приходить в голову, це donations. От, відповідно, в далекій перспективі ми можемо, скажімо, говорити з Мінфіном про передачу на баланс Депешти. Hi, I really like your tool. I think that budgets can be really boring. I've worked with it for years. I'm also a fan of Data is Beautiful, if you're familiar with that. 5 years from now, let's pretend you're in full production mode. Where does your tool live? Is it in the government? Is it in a not-for-profit? Or is it a private sector venture for profit? Ні, наше бачення є таке, що цей комплекс програмного забезпечення, він або перейде в адміністрування органу влади, так як було з порталом data.gov.ua, або ж залишиться нон-профіт. Пацанки, бажив ліва норд. I wanted to ask a question again related to the users. You, in your speech, mentioned that the success of this depends on how many people, how many eyes are watching, and to ensure that it's transparent and whatnot. But the digital skills of citizens are quite different. In your design, what kind of considerations you are taking into account to ensure that citizens with different type of digital skills are able to use your tool? Ну, до правди кажучи, використання цього софта не потребує якихось особливих знань від кінцевого користувача. Як я вже казав, система вже працює, і в нас щодня близько 400, да, відвідувачів. Більше 500, і це лише частина, да, якби статистики. Ми не враховували статистику. Статистику заходить на наш сайт через сайт міських рад. Тобто це прямі заходи на наш саме ресурс. Так, і ще я скажу, що цей ресурс може бути використаний для громадського контролю. І також ми передбачили навчальні матеріали для людей, які бажають долучитися. Ми зібрали менюали по боротьбі з корупцією всіх провідних антикорупційних центрів України. І ви можете вибрати, скажімо, ті кейси, які вас цікавлять, і по них отримати чіткі менюали, як ви конкретно можете зробити із своєї проблеми success story і її вирішити. Ще питання будуть? Дякуємо. Дякуємо за презентацію команді. І наступне ми запрошуємо Advance. Сейчас кто забудет башню, перейдите, пожалуйста. А как слышать? Це мій колега Андрій, ми з ним будемо сьогодні представляти результати напрацювань нашої команди Advance. Там у нас бригада ще сидить з трьох людей, які нас підтримували і працювали разом з нами. В нашій команді більшості знаходяться представники громадських організацій і органів державної влади, і в меншості програмісти. Тому я думаю, що ми тут, може, трошки випадемо із контекста з точки зору професійної мови, але ми будемо спробувати показати те, що ми напрацювали з точки зору нашої цікавої концепції. Ми представляємо проєкт «Прозора громада Gov.ua». Чому ми так назвали? Він трошки, можливо, допомагає попереднім виступаючим з їх проєктом. Ми їм допоможемо, як реалізувати їх напрацювання в бюджетах для прозорості бюджетів для органів місцевого самоврядування.
Проект заключається в чому? Я хочу нагадати, як, з якими викликами ми прийшли на цей проект. Будь ласка, наступний слайд. Андрій. Тобто це ті виклики, які ми презентували на першій нашій зустрічі, і ми намагалися проєктом все це вирішити. Основне наше слово було допомогти в реалізації дуже важкого процесу, який зараз відбувається, це децентралізація. Да? Децентралізація для України це, Декарт колись сказав, якби людство домовилось про визначення слів, то воно, можливо, менше воювало між собою. Так от, децентралізація, та, що відбувається в нас, вона більше схожа на адміністративно-територіальну реформу загальну, а не конкретно децентралізацію, то ми намагаємося вирішити цим проєктом вузьке завдання, вузьку задачу поінформувати громади більше, да, і навести комунікації між громадою всередині громади. Наступно. Завдання, які ми намагаємося вирішити, це допомогти новоствореним громадам у налагодженні комунікації, автоматизувати робочі процеси старости і префектів. І треба сказати, що от всі ці, з точки зору законодавства, всі ці елементи ще недосконалі і не виписані остаточно. Тому що, наприклад, інституту префектів і старости типових положень вже взагалі немає. Законодавство, да? Тобто у нас є перспектива розвитку нашого проєкту, тому що чим більше буде змінюватися і удосконалюватися законодавство, більше буде. Ну і залучення громадян і прозорість, це зрозуміло. Наступне. Мета цієї платформи – створити таке інформаційне середовище для кожної територіальної громади, щоб вони могли спілкуватися всередині себе. І це ті етапи, за якими ми будемо вирішувати це завдання. Тобто технічне завдання створити парсінг технічних ресурсів, залучити всі вже відкриті бази даних, які є на сьогоднішній день, для того, щоб приєднати до цього проєкту, щоб люди могли користуватися ними. Створення електронних кабінетів чиновників і громадян, ну і відповідно привести до змін можливості створення нових модулів і плагінів, це подальший розвиток. Кого ми визначили своїми аудиторіями цільовими, ми визначили, тут тільки три цільові аудиторії, але я повторюю, проєкт має великий шанс для подальшого розвитку, тобто це перший етап. Це мешканці громад, посадові особи і інвестори. І як приклад, там у нас було питання, які вже проєкти зроблені або чого ми хочемо досягнути, це сайт уряду Великобританії. Він дуже зручний в користуванні для людей, для громадян. І фактично ми хочемо досягти того ж самого. Це просто зразок інтерфейсу, який ми хочемо зробити для початку. Наступний ще один зразок інтерфейсу – це сайт польської гміни. Яка теж працює, ви знаєте, безпосередньо з громадянами в самих низових ланках. Що я хочу ще сказати, ми дуже добре знаємо запити, які є знизу від людей, які сьогодні перебувають в процесі об'єднання громад. Там є велика проблема, тому що інституту старості, законодавчо я сказала, не визначено, і вони не знають, як вони будуть спілкуватися всередині цієї громади. І тому потрібен оцей проєкт. Далі я передаю слово Андрію, він розкаже технічну частину, а потім будуть питання. Дякую. Добрий день, мене звати Андрій. Мій челендж був в тому, щоб в умовах обмеженої інформації за 3 дня разработать такой некоторый концепт, как этот сайт должен работать. Исходя из того, что я понял, основой вообще этого сайта является громада. Я думаю, что выходить в информационное пространство или на рынок лучше всего, если четко обозначена конкретная проблема. В данном случае у нас есть 3 проблемы, которые решает этот сайт. Первое, маленькие громады должны объединяться в более крупную. Они должны объединяться по каким-то критериям, и участники маленьких громад должны определить, в чем конкретно выгода объединения с той или иной громады. Поэтому на главной странице это открытый ресурс, это некий такой справочник громад в определенном регионе с конкретными характеристиками, например, школ, больниц, инфраструктурных объектов, соответственно, после объединения для громады выделятся средства,
часть инфраструктурных объектов должны объединиться, ну как бы укрупниться для того, чтобы оптимизировать расходы. Да, смотрите, у нас есть система принятия решения по объединению, первое, второе, у нас есть новая должность, это староста, у которого есть определенные полномочия, и он должен взаимодействовать с гражданами. У нас есть... Это фактично электронный кабинет. Да, визуально у нас есть, ну, типа CRM-системы взаимодействия старосты и граждан, на которых они, ну, как бы, есть, я считаю, что есть все наработки для того, чтобы просто внедрить в эти профили и их использовать. Нам ничего придумывать не нужно, нужно взять лучшее и максимально взаимодействовать, чтобы людям было удобно. Ну и последнее, это информационная поисковая система, для того, чтобы нам, ну, как бы, удобно было принимать решения, нам нужны данные, потому что люди плохо информированы о том, как допустим, ну... Это опять-таки зразок профиля? Да, это примеры, например, как это может быть на примере конкретного сайта, который разрабатывали мы до этого. Дякую. Це промоушен, як ми будемо його просувати. Включіть, будь ласка, ще один. Ні, на жаль, мови для всіх рівні. Час вийшов, ви можете залишитися і відповісти, розказати більше, коли вам буде задавати питання. На ваше питання. Прошу питання, Денис. Тут, как бы, я думаю, всем будет один вопрос, он будет касаться жизнеспособности в целом проекта. Со своей стороны хочу сказать, что мы как организация, которая на данный момент имеет непосредственное отношение, я даже не говорю к разработке, но к информационной к разработке информационной архитектуры нового портала кабинета министра. Вот, потому что я даже не представляю, какая эта структура должна взяться за разработку конкретно портала. Вот, то ваш референс на gov.uk это, конечно, хорошо, но мне просто кажется, что невероятное просто количество усилий нужно будет потратить, чтобы эту страну привести к возможности создания такого проекта. Наша проблема как государство заключается в том, что мы-то открытые данные, конечно, имеем как явление. Вот. Я просто хочу сказать, что открытые данные — это ответ на три вопроса. Как данные собираются, как они хранятся и как они открываются. И вот у нас вроде бы как открываются, там что-то уже вот начали решать, но вот в части как собираются и как хранятся — абсолютный беспорядок. И когда вы говорите, что вы хотите построить вот такую сложную совершенно ну как бы с точки зрения информационной архитектуры систему, то мне кажется, ну, здесь надо потратить огромное количество времени на аудит и вообще посмотреть, а насколько страна готова к тому, чтобы такую систему в принципе запустить, насколько информационные ресурсы готовы к тому, чтобы отдавать эту информацию, и, ну, а дальше, конечно, безумный вопрос по поводу реализации этой системы. Смотрите, есть более простое решение, я сказал, идеальный вариант — это вообще система принятия решений. Ну, если с точки зрения информационной архитектуры. В более простом варианте это просто удобный поисковик по законодательству для того, чтобы человек, который принял новую должность, конкретно староста, да, и мы решаем его задачу, как принимать решения, какие документы у него есть, какие полномочия, как наладить взаимосвязь. Ну, и это как бы такой суппорт в любом виде. В любом удобном виде, который мы найдем, применимые, скажем, в реальных условиях. То есть, у меня нету данных, понятно, что информационное образование людей, которые этим будут заниматься, оно разное. И поэтому между идеальным и очень плохим есть где-то посередине вариант, в котором мы можем все равно им что-то предоставить, чем они воспользуются. Ну, вот так. Что Министерство экономики должно было полтора года сделать единый портал услуг. Оценивалась сумма, прозвучало 500 миллионов, и это даже не близко к gov.ua функциональности. То есть абсолютно согласна, что одно дело построить все возможное, что даже государство сегодня не усилило. Другое дело построить информационный ресурс, где можно почитать статьи, почитать ссылки. Но эта задача абсолютно несравнимая. Сделать каталог ссылок или сделать целый функциональный gov.ua, что я рекомендовала бы сосредоточиться
сосредоточиться на какой-то понятной нише, скажем так, а не стараться создать мир. А можно я еще добавлю по поводу вот GoVA расширения, да? В принципе, сейчас в проекте это всего лишь название, но для подкрепления у нас уже есть пилотный регион, который согласен с нами сотрудничать, который поддержал, в общем-то, нашу идею технологически, это Сумская областная администрация. Они задействованы в вот этом процессе децентрализации, и, в принципе, запрос на электронный кабинет для старост и взаимодействие с громадянами, это уже есть запрос от Ассоциации местного самоуправления. И, в принципе, это общественная организация, с которой вот у нас есть представитель этой общественной организации в нашей команде, которая, в общем-то, и продвигала, и помогала нам эту идею продвигать. И, в общем-то, если технически, ну, я думаю, что технически этот вопрос решить можно, но вот все эти ресурсы информационные, которые на сегодняшний день уже существуют, все базы открытых данных, все информационные ресурсы, даже тот же открытый бюджет, те же e-даты и все остальное, это все можно с помощью робота просто подтянуть для того, чтобы человек, который заходит в этот кабинет, мог авторизоваться, получить информацию, которая нужна ему непосредственно. Вот, спасибо. Thank you for your presentation. I really liked how you fused together the policy side with the technology side of the presentation today. If I understand what you're trying to do here correctly, it sounds to me like you're working to aggregate existing resources, or are you looking to create something new? When I say aggregate existing resources, I also am asking, are you aggregating information all the way to the community level? Or are you creating something new? Я думаю, что это должен быть комплекс. Скажем так, мы создаем в связи с новой должностью профиль, в котором человек получает инструменты для взаимодействия со своим обществом, с громадой, так называемой. Но ему в подспорье, как бы в помощь для того, чтобы принимать решения, нужна информационная поддержка. Благодаря парсерам мы сможем собрать информацию и как бы отдать ему то, что ему конкретно нужно, как мы считаем. Дякую, ще питання будуть? Нема питань, дякуємо команді. Наступний запрошуємо Прозору. Доброго дня, мене звають Володимир Фльонц, і крім того, що я голова громадської організації, я ще один з розробників проєкту «Прозоро». Я розробляю пошукову мову для цієї системи. І, можливо, тому наш проєкт і стосується безпосередньо «Прозоро». Мета цього проєкту була створити експертну аналітичну систему, що здатна виявляти ризиковані тендери, складні залежності в цих тендерах, великих масивах даних, і автоматично підлаштовуватись, як тільки буде з'являтися новий матеріал про нові махінації, автоматично підлаштовуватись під нові можливі махінації, таким чином виявляти їх. Проєкт задумувався декілька місяців назад, але ніяким чином не розроблявся, тому все, що ви сьогодні побачите, це все продукт останніх 48 годин.
Головна мета, як я казав, це створити систему, яка би відфільтровувала великі маси даних і надавала експертам, в першу чергу цитую на цим, експертам інформацію про ті можливі ризики, які є. Далі експерти можуть використовувати її для того, щоб посунути якихось далі, надати їй розголосу або використати в своїй роботі. Крім того, оскільки система сама по собі буде мати велику кількість корисної бізнес-інформації про ризики, про бізнесові ризики, ця система буде цікава і для бізнесу, буде можливість перевіряти своїх партнерів, як в участі разом з ними в державних закупівлях, так і будь-яких інших бізнес-стосунках. Ну і звичайно, ця система буде цікава взагалі для всіх громадян, хто бажає займатися громадським моніторингом, тому що експерти після того, як передивляться інформацію, вони зможуть вибрати і опублікувати найцікавіші речі, на їх думку, потрапить в нас, в наш розділ центрів уваги. І деякі з цих речей я розкажу вам сьогодні. Під час цих двох днів ми досліджували декілька гіпотез, які ми зробили на початку, як можливі ті, що приведуть нас до виявлення певних схем. І ось чотири з них я вам покажу зараз. На першому місці це просто інформаційний ролик, ти нажала не по картинці. Це просто інформаційний ролик, тому що, на жаль, досі дуже часто доводиться пояснювати, що таке Прозоро, як воно працює, для чого. Пропускаємо, тут всі знають. І почнемо з підприємства «Білизвіки». Дуже-дуже проста аналітика, насправді. Виявляється, дуже багато підприємств, зовні абсолютно різних, які по-різному називаються, які зареєстровані абсолютно в різних місцях, на тендерах мають одну і ту саму контактну особу, яка веде себе однаково, і деколи навіть ці юридичні особи приймають участь в одному тендері. В принципі, само по собі це не є однозначним висновком ні до чого. І ще раз наголошую, це не система, яка виносить якісь вердикти конкретні. Це лише пропозиції до більш уважного розгляду. Ось тут я просто зібрав деякі з них, які вдалося знайти за цей час. Вони є, їх багато. Я можу сказати, що їх сотні взагалі на цей час в системі. Друга гіпотеза, яку ми розглядали, називається «Друзі на всі руки». Це такі тендери, такі торги. І такі учасники цих торгів, які продають все, які можуть продати і хліб, і сардельку, і запчастини, і ракету. Але що найцікавіше, ці люди продають всі ці продукти виключно одному державному органу. Так наче, ну, такі чудові бізнесмени, але чомусь торгують тільки з одним. Так наче це їх шкільний друг, і взагалі ніхто їм більше не цікавий. І це фактично топ. Ось ця цифра означає кількість класів продуктів. Не просто різних, там ковбаса варена, ковбаса копчена. Ні. 59 різних класів продуктів, які ця юридична особа продавала цій державній установі. І знову ж таки, таких юридичних осіб багато, їх десятки. Особливо я виділив пана Порохова з приватним підприємством «Інтелект Право», який приймав участь у 1600 аукціонах з 500 різними продуктами. Таке враження, що в нього було по три одиниці кожного всього-навсього. Це незаконно? Це експертна система, це не джадж. Найскладніша гіпотеза, дуже швидко. Тому що, на жаль, вона виявилася настільки складною, що ми її не змогли перевірити за ці 48 годин. Ми спробували дослідити модель поведінки, як ведуть себе люди на торгах, для того, щоб, не звертаючи увагу на офіційну інформацію, яку вводять в систему, мати можливості зв'язати і людей, і торги, і виявити договірні стосунки між торговцями, проміж тендерами, поміж крізь час і крізь різні інші процедури. Не встигли перевірити. І останній з того, що я хотів вам сьогодні показати, дуже простий, насправді, але дуже гарна гіпотеза. Всі ми прекрасно знаємо, що
офісні файли залишають собі інформацію про комп'ютер, на якому вони створені. І ми просто промоніторили ці файли. Ну, крім того, що ми виявили, що дуже багато державних органів досі використовують піратське програмне забезпечення, це було головною, власне, що ми визнали. Були випадки, коли файли для державних закупівель були створені на комп'ютерах ТОВок і ООО, приватних фірм. Ми ще не досліджували, чи це самі ті ТОВки, які потім приймали участь і вигравали в цих тендерах, але це має місце бути. І на завершення. Оскільки ця система, ще раз повторюю, експертна, і наші головні клієнти є експерти, тому сьогодні зранку ми розіслали запрошення і попросили подивитися на це трьох експертів, трьох відомих експертів антикорупціонерів. Це Денис Бігус, наші гроші, Ольга Шарбан, Центр протидії корупції, і Дмитро Паламарчук, ризик-менеджер Прозоро. А якщо не бачите, я прочитаю. Денис був дуже короткий, він просто сказав, це потрібно. А інші прочитайте вже самі. Дякуємо, дякуємо. Що, просто такий коментар, що мені здається дуже важливо отримувати адекватну інформацію. Тобто, щоб це було б не просто інформаційний ресурс, а антикорупціонер цей написав статтю, що буде, може використовуватись проти якийсь, як інструмент маніпуляції, але щоб було б реальні інформаційні ресурси, там ріст кредиторів, ріст юрлиць, ріст цих, хто не виконав свої обов'язки і так далі. А в мене питання. Я не хочу сказати, що ви там трохи запізнилися з цим сервісом чи що, але до нас там похожі, може ви знаєте, проект прийшов в інкубатор два місяці тому. Він називається Anti-Corruption Monitor. І вони виявили перед Новим роком ці скандальні кіотські корупційні кейси. Це хлопці з бюро кредитних історій, які роблять скорінг державних закупівель. Тобто в них є дуже складна формула. Вони генерують цей risk scoring sheet для кожної державної закупівлі. Можна зробити вибірку і так далі. І вони були досить швидкими і ще до того, як потрапили в інкубатор, тому що вони пройшли і домовилися з всіма міністерствами про те, що їх система буде там застосовуватися. Вони домовилися з Прозоро, і, власне, я знаю, що тут у вас зазначений Дмитро Паламарчук, він робив аудит, і ми, ну, трьох, от, Паламарчук, Нефьодов і я, виявляли взагалі цей проект, він загроза, чи він конкурент Прозоро, чи як воно там може, ну, що з ним далі робити. І от питання, чи ви говорили з цим проектом, який зараз у нас є в інкубаторі, чи ви до нього конкурент? І чи є якась різниця, бо я зараз її не бачу, але ті вже набагато просунутіші, хоча в них нібито така ж сама мета – зробити топ-вижимку потенційно корупційних кейсів, і в них вже є в тому досвід, бо вони ж бюро кредитних історій, вони хто кредити отримує, знають, як їх виявляти. І що ви про це, про цю ситуацію думаєте? Дякую за питання. Ну, я хотів би, напевно, почати з того, що в бізнесі спокійно існують багато бюрокредитних історій, вони нічим не заважають один одному. Так, звичайно, я з ними знайомий. Ми навіть використовували деякі їхні поради в своїй роботі. Але, як я починав, можливо, я недостатньо заакцентував, ми намагались... початкова мета була спробувати натренувати machine learning на це. Щоб це була не система з фіксованою формулою, а саморегулююча система зі зворотнім зв'язком, в яку ти просто, виявляючи новий корупційний тендер, ти в неї закидуєш, і вона покращується. Все це все, що потрібно з нею робити. Тобі не потрібно бути спеціальним спеціалістом, тобі не треба малювати великі складні формули, які в разі, якщо вони відомі, вони починають легко обходитись, тому що ти теж знаєш цю формулу. І ти можеш під неї підлаштуватись. Ну і друге, чим вона відрізняється, ну, для машин-лернінгу, на жаль, ще недостатньо даних. Я сподіваюсь,
до кінця року з новим законом необхідна кількість для того, щоб можна було тренувати, хоча по базовим фічам набереться. А друге, ми не стільки аналізуємо окремий тендер, ми не фокусуємося на балах чи формулах в окремому тендері, ми намагаємося виявити зв'язки в мережі, зв'язати, якщо ти бачив, я в тих прикладах, які показував, в основному фігурували не тендери, а конкретні юридичні особи і їх модель поведінки, тому що це далі буде розповсюджуватись і на наступні тендери. Це дає можливість прогнозувати в майбутнє, а не тільки оцінювати минуле. Дякую. Дякую. Ще питання? Спасибо большое за интересную презентацию. И у меня вопрос. Через 6 месяцев, как вы видите этот продукт? Что там? Через 6 месяцев зашел гражданин. И что там будет? Через 6 месяцев мне бы хотелось, чтобы эта система была интегрирована с поиском прозора в режиме онлайн, чтобы данные к ней приходили не после, а это было доступно в режиме онлайн. В идеале, чтобы это было частью публичного портала Прозора, который сейчас запускается, и чтобы это стало одним из авторитетных источников для получения всей антикоррупционной информации для тех, кто считается профессионалом в этой сфере. Дякую, thank you for your presentation. I think that we're all fans of Prozora, so bravo. For your particular module, I'm curious, what are your checks and balances? What's the security like? So, if I'm an administrator in your system, what prevents me from spoofing or altering data? What exactly sensitivity data are you talking about? So, because the system based on open data, it uses all open data, it just manipulate with them and create new networks. So it's no special sensitivity data to lose it. Питання було про внутрішні механізми контролю. Якщо я адміністратор цієї системи, чи можу я прийти і так зробити дані, щоб ці ризиковані участки були не такими видимими для системи? Well, particularly the findings. So when you find duplicate redundant bidders, it might be fraud in terms. What's stopping somebody from eliminating those from the findings? From playing with the data, from changing it. How is this auditable? First of all, I don't think seriously about this question these 2 days, of course. But if I try now, I think the main prevention, it's not internal security. The main prevention for this possible abuse should be publicity and another system who will show this manipulation, independent system, of course. Команда не займалася поки що конкретно цим запитанням внутрішньої безпеки, і основний акцент, який вони хочуть зробити, це на прозорості і виявленні недоброчесних гравців. Саме те, що питав Денис, чим більше буде таких незалежних проєктів, які будуть базуватися на різних алгоритмах, на різних підходах, тим безглуздіше буде маніпулювати цим, тому що це буде моментально видно по іншій системі. Ще питання будуть? Ну, короче, security system. Когда мы говорим о скоринге банковском, допустим, при выдаче кредитов, мы всегда используем несколько источников информации, и информация не только для кредитных историй, но и от других кредитных сотрудничеств, которые также учетом. Будет ли учитывать эта система тех конкурентов, тех, возможно, других игроков рынка, и анализировать их данные для того, чтобы совершенствовать себя же? То есть вы рассматриваете источник информации только внешние данные, которые вы собираете по мандату и так далее, либо вы будете пользоваться еще и существующим скоринговым кредитом тоже? Ну, если у нас
появится такая возможность. Ну, просто это правда, немножко отдельная модель. В модели, когда мы отдадим это прозоро, это станет частью прозора, там им придется договариваться. Поэтому в модели, когда это станет просто нашим самостоятельным бизнес-проектом, тогда, безусловно, нам придется договариваться, и это будет очень важной частью вообще того фундамента, на котором будет базироваться система. Дякую. Дякуємо команді за презентацію. І зараз одна з двох. Прозора приватизація. Це трошки. О, не Я виночки теж мов буде зараз. Тут трошки розкладемо публіку. Зачекайте, щоб я час не було. Все, починаємо. Презентація проєкту «Прозора приватизація». Я платформа «Transparent Privatization». Я поєдную в собі функції інформаційного порталу, електронного аукціонного майданчику та низки додатків для різних типів гаджетів. Я є універсальним інструментом для відкритого, конкурентного, безпечного, максимально швидкого продажу об'єктів малої приватизації, державної та комунальної власності. Згідно з наказом Фонду державного майна України, мала приватизація має відбуватися виключно через електронні торги. А станом на сьогоднішній день, окрім мене, немає жодного діючого рішення у Фонду державного майна. Челлендж. Наші партнери, в тому числі МВФ і ЄБРР, вважають, що основним визовом зараз для України є реформа в управлінні государственной собственностью. І каталізатором цих реформ стане мала приватизація сотень тисяч об'єктів государственної і комунальної собственності. Благодаря этому бюджеты всех уровней получат в разы больше средств, чем продажа крупных стратегических предприятий. Увага! На приватизацию выставляется объект в Вінниці. Я починаю автоматичный процесс рекламы этого объекта серед всех потенциальных зацікавлених осіб та повідомляю про початок процедуры реєстрації та участі в аукционе. Всі зацікавлені можуть переглядати хід усіх процесів в нашій системі. Я Валерія. Я собственник кафешки в городі Одесі. Но сейчас я хочу купить себе помещение в Вінниці і открыть там хорошенький маленький ресторанчик. Я могу зарегистрироваться прямо из моего любимого айфончика. Сейчас я нажму на кнопочку и подам заявку на приватизацию. А я Михаил, я фермер из Черкас и хочу открыть магазинчик в Виннице и купить для того, чтобы продавать там свои продукты, то, что я выращиваю на своем поле. Но у меня сейчас посевная, я постоянно в поле. Но хорошо, что у меня есть планшет, на планшете установлена аппликация, и я могу подать заявку для участия в тендере прямо со своего планшета, не выходя из своего комбайна. О, а я Максим, я экономист, живу в Виннице. Мой босс дружит с директором регионального фонда, регионального отделения фонда госимущества. И вы знаете, они уже решили все вопросы по поводу этой Винницы, по поводу этого помещения. Всем остальным вообще ничего не светит. Я сейчас зайду на свой ноутбук, подам заявку, и помещение будет у нас в кармане. Я фонд державного майна Украины. Замовник послуги. Моя функція – перевірка і погодження заяв учасників. Тепер суто формальна. За моїми даними, слідкує все суспільство. За бездіяльність я несу персональну відповідальність.
починаємо перевірку учасників аукціону згідно закону та міжнародних зобов'язань України. Одеса погоджено, Черкаси погоджено, Вінниця перевірка виявила офшорну реєстрацію юридичної особи. Даний учасник не може бути зареєстрований частиною. Я платформа. Я розіслав всім повідомлення про реєстрацію учасників аукціону, здійснив необхідні заходи безпеки та повідомив про відмову в реєстрації одному з учасників. Оголошую початок аукціону. Я Леонід, пенсіонер МВС, підпрацьовую таксистом в Кіровограді. Я громадський активіст коаліції «Відкрита приватизація». Поки я сиджу у себе в таксі, чекаю на чергового клієнта в своєму авто, я стежу, як в Вінниці продається об'єкт. Тому я не хочу, щоб нашу державу розікрали. Я хочу, щоб все було чесно і прозоро. А я Ганна, фасилітатор із Запоріжжя. Я хочу реформ. Зміни в нашій країні починаються з приватизації. Я завантажила додаток Transparent Privatization і тепер з задоволенням навчаю всіх своїх знайомих, як можна ефективно долучитися до реформування країни, навіть не виходячи із дому. Я платформа. Аукціон відбувся. Перемогла Валерія з Одеси. Протокол згенеровано, автоматично надіслано переможцю та замовнику аукціону фонду державного майна. Всі зацікавлені мають можливість переглянути хід, історію та мати доступ повноцінний в режимі 24/7 до інформації. Але найсильнішою стороною нашої приватизації і відповіді на цей челендж є наша команда. Світлана Закревська, громадський діяч, Донецька громадська організація «Альянс», лідер громадської коаліції «Відкрита приватизація». Наша коаліція «Відкрита приватизація» об'єднує представників державних структур, громадськості, бізнесу, інвесторів, всіх тих, хто не байдужий до просування позитивних змін в Україні. Нам потрібна ця платформа, щоб контролювати процес приватизації та запобігти розкраданню державного майна. Леонід Цукненко, радник голови Фонду державного майна України. Інформую, що ця платформа базується на існуючій нормативно-правовій базі та специфічних вимогах Фонду державного майна. Функціональна для використання фондом, вирішує питання запобігання бюрократії та корупції і давно очікуємо на ринку України. Віктор Маркелов, громадський активіст, промисловий дизайнер, архітектор платформи відкритих електронних торгів, юрист. Для мене це можливість взяти участь у створенні прозорих механізмів приватизації в нашій країні. Пацанком створити цікаву роботу. Працюючи в команді, я отримую виняткові можливості щодо створення продукту, який би я мав би та хотів користуватися кожен день. Катерина Леонова, директор Національної ділової ради. Я працюю з іноземними підприємцями, і цей продукт дуже полегшить вихід на український ринок іноземних інвесторів. Михайло Кудас, фрилансер, працює з мобільними додатками. Для мене це класний стартап, і маємо безліч ідей, щоб вдосконалювати та розвивати цю платформу. Це мій челендж. Сергій Пилипчук, експерт з питань приватизації. Наша команда кидає виклик корупційній системі. Дякую команді. Прошу судді ваші запитання. Дякую дуже за презентацію. Супер актуально. Минулого тижня вийшов повний перелік нової хвилі приватизації всіх об'єктів. Я там почув про Донецьк. От там є Азовмаш. Можете конкретно сказати, як суспільство може проконтролювати приватизацію такого великого металургійного підприємства через вашу систему? Светлана, будь ласка. Дело в том, что в этой платформе заложена возможность отслеживать торги в реальном времени. То есть те, кто занимаются антикоррупционным мониторингом, например, как наша организация, мы работаем в этой сфере уже 15 лет, это будет сделать довольно-таки легко.
Ну, а щодо безпосередніх механізмів, то ми прекрасно розуміємо, про що і йдеться. Зараз вся увага суспільства прикута до так званої великої приватизації, про яку ви зараз говорили. Але насправді ми прекрасно пам'ятаємо, що ми це використовували в своїй презентації в перший день, коли за 25 років української приватизації було реалізовано 29 тисяч підприємств на загальну суму приблизно 61 мільярд гривень. Так от, половину всієї цієї суми принесла тільки прозора приватизація «Криворіжсталі». Тобто одне підприємство рівно 29 тисячам інших підприємств, які не менше, до речі, багато з них були не менше, ніж «Криворіжсталь». Так само і ця програма, на жаль, уряд передбачив виручку від приватизації в цьому році 17 мільярдів гривень. Один тільки Одеський припортовий завод уже один раз був проданий за 650 мільйонів доларів, а це ті самі 17 мільярдів, і був реприватизований знову через проблеми з приватизацією. Таким чином, решту 450 підприємств, включно з тим, що ви назвали, а ще багато енергокомпаній і всього іншого, уряд планує нібито віддати безкоштовно. І тому саме те, що ми пропонуємо портал, ну і це ми пропонуємо портал на базі державної акціонерної компанії «Національна мережа аукціонних центрів». Я є заступником генерального директора цієї компанії. І ми дуже вдячні саме громадській коаліції і нашим айтішникам, які цей продукт підготували. Уже вчора, в режимі реального часу, вчора в Фонді державного майна було підписано за нашу ініціативу, в тому числі меморандум, в якому передбачено обов'язкову участь електронних майданчиках в цих торгах. Ми створюємо систему, коли на всіх етапах, бо приватизація розділена. Спочатку передприватизаційна підготовка, в тому числі і оцінка об'єкта, відбувається окремо від продажу. І відповідно, ну як оцінили об'єкт в 1000 гривень, який мільярд коштує, так ми змушені починати торги з цієї 1000 гривень. Ми принаймні даємо можливість, цей майданчик принаймні дає можливість взяти участь широкому колу осіб, розрекламувати цей продаж, брати участь в цих торгах за океану, не обов'язково навіть в Україну приїжджати на цьому етапі. І таким чином з 1000 гривень корупційної ціни піднятися до мільярда реальної ціни. Чому не Прозоро? У нас вже є площадка Прозоро, там проходять торги, вона розрекламована. У нас тут товар, тут майно, тут комунальне, тут мала приватизація. Як би логічно, що просто різні категорії на одна платформа, а не створювати другу, третю, п'яту платформу. Ну тут заперечити можу тільки на фразу «чому не Прозоро?». Ми намагаємося, щоб було Прозоро. Ну не обов'язково з літерою «З» виділеною Прозоро, але менше з тим. Так, чому це не майданчик Прозоро, чому це майданчик інший, там, наприклад, Transparent Privatization чи будь-який інший. Портал Прозоро створений для роботи в сфері держзакупівель. Сфера приватизації – це геть інше. Діють абсолютно інші нормативно-правові акти. Цей продукт створений, ну знаєте, ми спробували обдурити бюрократичну систему. Ми витримали кожну букву закону. Від закону до постанов Кабміну і до наказів Фонду державного майна весь алгоритм приватизації передбачений в алгоритмах діяльності цього майданчика. В держзакупівлях зовсім інший алгоритм. І тому фактично ми виключили, впровадженням такої системи, ми виключили можливість потім оскарження як головний механізм корупції. Зараз, якщо ти хочеш оскаржити купівлю Одеського припортового заводу, ти реєструєшся в якості учасника, платиш 17 гривень, зриваєш торги і подаєш потім в суд, визнаєш незаконним приватизацію за 17 гривень. Тобто недобросовісний учасник торгів втрачає лише 17 гривень. Всі решті гроші йому повертаються. І це схема, яка діє для зриву процесу приватизації. В даному випадку це виключено, тому що всі процедури незворотні, а і алгоритм повністю відповідає закону про приватизацію. Можна я вам відповім? Кстати, Мін'юн старання не пропустив, законопроект подавали. Это вы мне отвечаете, я еще не... Не-не, я хочу сказать, я вам сразу сейчас отвечу, да. Не пропустили. Не пропустили, мы норму прописывал фонд госимущества гарантийный внесок, который именно... Это и было бы...
гарантией того, чтобы бюджет получал деньги и не сорвали аукционы. Но в свое время ранее это не было пропущено. Вот мы буквально круглый стол закончился на прошлой неделе, мы новые наши предложения мы направили. Малая приватизация у вас где-то уже есть. Фонд госимущества уже на своем сайте тоже это выложил. Хорошо. Извините, пожалуйста, вопрос. Да, вопрос. Дайте сейчас мне представить гражданину, почему этот продукт для меня нужен. В смысле, это продукт, которым будет государство пользоваться и продавать по этому сайту, или это будет продукт, которым граждане будут дополнительно контролировать. Например, дайте, чтобы мы, вот не все же там IT-специалисты, чтобы объяснить для граждан, например, если я хочу, чтобы какое-то майно не продали, там, чтобы максимально много людей узнали, и принимали участие, я зайду на этот сайт и поделюсь на Фейсбуке. И напишу: друзья, посмотрите, пожалуйста, хорошее там это самое, принимайте участие. Да. Вот что дополнительно дает гражданам ваш продукт? Этот продукт дает гражданам возможность не только контроля за приватизацией, но и возможность участвовать в приватизации малых объектов. То есть вы можете покупать то имущество, коммунальное имущество, которое будут продавать люди, ну, маленькие все эти поселковые советы, городские советы. То есть вы можете покупать, быть покупателем, и это будет все на прозрачной, открытой основе. Я добавлю от себя. Тут два в одном. Во-первых, государство использует технологию, продает. На сегодняшний день мы имеем 30 тысяч объектов у себя в базе, просто они еще тут не светятся. Во-вторых, граждан мы информируем всеми средствами. Можно получить информацию в смартфон, можно по электронной почте, можно по СМС. Можно зарегистрироваться, в дальнейшем можно лайкнуть, можно отпостить результат аукциона или лот на Facebook, сказать: посмотрите, ребята, что вы думаете. Можно устроить вау-эффект. Ну, тут не приемлем термин хабр-хабр-эффект, то есть тут другой термин, но тем не менее, можно сказать общественности: смотрите, где-то там в Виннице, помещение в центре города, 500 квадратных метров, ни с того ни с сего, ну мы же не оцениваем, да, государство оценило, не знаю, ну, утопия, там, 200 тысяч гривен продается на первом этаже, что это такое? Мы сразу же видим результат. Да, государство выставило такой лот, да, он пошел в продажу, да, он котируется, но общественность знает об этом. Мы исключаем кулуарность, мы исключаем коррупционную составляющую, и мы получаем реальную стоимость. Реальная стоимость — бюджет, реальные участники торгов. То есть кто угодно, любой гражданин, любое юрлицо, прошедшее квалификационный отбор согласно требованиям ФАТ, проверки, пожалуйста, принимайте участие, для этого не нужно никуда ехать. Онлайн-кабинет, зашли, зарегистрировались, приняли участие. И наполнение местного бюджета. Ну і на завершення вже безпосередня відповідь на ваше запитання, тому що мої колеги широко зайшли, я відповідаю конкретно. Вже тут під час челендж-тону ми сформулювали, що ми зробимо додатки, ми вже почали розробку додатків на iOS, на Android, і в тому числі і TV-аплети, для того, щоб можна було, навіть домогосподарка може, маючи цей аплет на своєму цифровому телебаченні, може передивлятися свій улюблений серіал, а в куточку вона буде стежити, як сусідній магазин державний продає. I'm very impressed how you use the personas, or how you thought about the users that will be using your platform. My question is, have you thought about the security and privacy and safety of those people? Because as we all know, privatization is a dangerous game and a lot of bad people are involved in it. How are you going to ensure that security, privacy and safety is guaranteed? Вы понимаете, в чем дело? Это очень широкий вопрос с точки зрения секьюрности. Вот мы обсуждали в первый день здесь, да? И методов и механизмов тут очень много должно быть задействовано. В любом случае, со стороны формирования продукта для продажи, это государственная политика с определенными регламентирующими требованиями, механизмами по безопасности. С точки зрения
взаимодействия с точки зрения охраны персональных данных, то, что нам обязывает закон, это формирование дата-центра с вытекающими последствиями выполнением требований закона об охране персональных данных и защите интересов. С точки зрения противодействия мошенничеству, это дополнительная система аутентификации пользователя, который заходит в систему. Мы там предусмотрели различные там мобильные штучки, как мы выявляем вплоть до каких-то там моментов регистрации, там, и что мы спрашиваем, но не хочу сейчас очень глубоко углубляться в технологические особенности. С точки зрения, что еще пропустить? Ну так, справа в тому, що да, я просто хотів уточнити, що першим бенефіціарієм, не головним, але першим бенефіціарієм цього проєкту є саме наша державна акціонерна компанія, яка є оператором на ринку приватизації від імені держави. Ми єдина державна компанія на ринку приватизації, інші компанії приватні. Так от, що стосується нас, то ми вже звернулися до антикорупційного бюро, ми вже звернулися до Служби безпеки України для того, щоб перевірити цей продукт на безпечність, на відповідність. Тобто, і ми закликаємо всіх інших учасників ринку свої продукти також робити відкритими до служб. Ну, грубо кажучи, ми хочемо, щоб моніторинг на корупційне... Ви знаєте, нас насторожило те, що директор Антикорупційного бюро України сказав наступну фразу. Він сказав, ми почекаємо, поки пройде приватизація, а потім перевіримо... Подождите, це ж не відповідь. У нас же не те саме. Все понятно. Это же не интервью. Я разумею. Потому что у нас сейчас есть вопросы. Тогда можно это? Потому что что сказал антикоррупционное бюро, наш юрист не интересует. Юрист интересует ваш продукт. Тобто наш подход проверять до, а не после. Я понял. Извините, пожалуйста. Дайте мне понять. Это продукт. Этим продуктом мы будем помогать, если мы решим жюри, мы будем помогать государству, государственному учреждению, чтобы они создали проект и программу, или мы будем помогать неправительственному сектору, который будет государство контролировать. Потому что вот, вы знаете, вот, с одной стороны государственное предприятие, с другой стороны грамматика. Объясните, пожалуйста, чтобы мы их лучше поняли. Я скажу сбоку держпідприємства и сразу передам микрофон громадськості. Добре? Тобто, навпаки, тут ситуация в том, что цей проект ініціювала саме громадська коаліція «Відкрита приватизація». Ми шукали можливість зробити процеси більш прозорими. В результаті ми почали діалог з громадськими організаціями, з експертними організаціями і прийшли до того, що є коаліція «Відкрита приватизація», яка співпрацює з айтішниками, і вони вже працюють в цій сфері. Ми об'єднали зусилля і протягом останніх півроку вже як почали адаптовувати це до діючого законодавства, цей процес, і вже вийшли на те, що вже в тестовому режимі ми готові в цьому місяці разом з фондом держмайна запускати оці відкриті торги. Тому ми є першим бенефіціарієм, але не основним. Основним бенефіціарієм є саме громадськість, яка і є соціальним замовником. Да, я хочу подчеркнуть, что здесь мы помогаем государственным структурам, таким как Держкомпания и фонд Держмайна, реализовывать прозрачную приватизацию, ну, непосредственно осуществлять торги, преодолевать бюрократические препоны. Но в то же время мы помогаем общественности контролировать этот процесс. Thank you, great presentation. I liked the role playing, it was very good. And I'm not a privatization expert, first and foremost. If I understand what you're doing here, you're offering an open virtual marketplace for objects being privatized. I understand that, I think that's great. These objects often are really out of, I'll speak personally, if I'm looking at this, these objects are generally out of my price range. I can't afford to buy a DESA port mat. But have you considered ways in which you could enable private citizens to come together to create partnerships or to incorporate in order to pool their resources so they may bid as one? Because as you know, there are very few people in Ukraine that can or in any country for that matter, that can afford some of these things being privatized. Have you thought about this? Or please correct me if I'm not understanding something. Yes.
Дуже сподобалась презентація, дякуємо, особливо в вашій ролі. Питання таке, як Ларі розуміє, ви створюєте електронний майданчик, електронний базар, да, маркетплейс для об'єктів. І дуже багато з цих об'єктів досить дорогі. І чи ви думали, і громадянам досить важко замахуватися на великі такі об'єкти, чи думали ви про те, щоб дати можливість громадянам, які в принципі зацікавлені, якось об'єднувати свої ресурси і все ж таки брати участь у цих торгах? Yes, we have discussed this issue. Так, ми обговорювали це питання, але дещо в трішечки іншому контексті. Наприклад, я є переселенцем з Донбасу, і ми обговорювали це питання, що ми могли б об'єднуватись і купувати якісь приміщення для того, щоб потім могли використовуватись переселенцями. Наприклад, якісь гуртожитки, наприклад, якісь будинки для коворкінгів, для спілкування і таке інше. І також ми обговорювали те, що соціально відповідальні інвестори могли б теж до цього долучатись, тому що ми знаємо, що багато грошей йде на переселенців виділяється, але насправді переселенці їх не бачать. Тобто ми хотіли б, щоб таким чином ми побачили реальний конкретний результат від цієї приватизації. Еще маленький комментарий. Может быть, ошибочно создалось впечатление, что только дорогие объекты, так как это все-таки тестовый был режим. На самом деле у государства очень много объектов разных, начиная от какого-то сарая, какого-то гаража, какого-то маленького домика. И то есть эта ситуация исчисляется сотнями тысяч объектов, о которых мы пока почему-то не говорим, а которые могут дать валте, дать, 20, 30, 50, 100 тысяч гривен, какие-то доступные цифры. И эти объекты непосредственно интересны обычным гражданам, обычным людям. И мы иногда сами удивляемся, как они эти объекты находят. Приходят и говорят, слушайте, у нас вот там стоит там какой-то домик, мы хотим как-то разобраться, как его честно можно приватизировать. То есть мы с этой ситуацией уже в реальной жизни столкнулись и понимаем, с какими проблемами сталкивается потенциальный инвестор или заказчик физлицо даже так. До этого единым источником, чтобы узнать объекта, была газета «Ведомости приватизации». Их там где-то максимум 100, выходит тираж 100 штук, и мало кто даже об этом знает. Поэтому мы хотим быть трендом для того, чтобы... А кто выпускал эту газету? Это фонд «Госимущество». Да. И об этом, просто об этих объектах никто не знает. Мы чаще всего выпускали, один человек покупал, потому что они не хотели. И все закрыто. Вот потому я говорю, в этом году планируется 2600 объектов малой приватизации, и будут выходить, они будут на этой площадке. Мы хотим просто сам закон о малой приватизации, который уже, что онлайн, оно будет идти, это сентябрь прошлого года, оно под это попадает коммунальная собственность. И еще одна причина. Фонд госимущества региональный. Для того, чтобы процедуру долго не выдержать, они объекты сбрасывают на коммунальную, и там мы понимаем, что происходит. Мало того, коммунальная громада вообще не видит этих объектов. Мы хотим сделать так, чтобы все видели перечень объектов, бизнесмены понимали, мало того, они могли заявку заявлять, и, соответственно, то есть, они этот процесс пусть регулируют и сопровождают. Потому что до этого эти объекты не знают. Вот город Киев, у нас есть меморандум подписан на год с прошлого года, и ни одного объекта нету, я не вижу, я не понимаю, как они работают. Три раза приходил в департамент коммунальной собственности, никто меня не встречает, там даже секретаря нету. То есть дожидался, их вызывало, приходило, то есть я не понимаю, как она работает. Вы понимаете, там список 2400 объектов Черновецкого, которые никто не убирает, по ним работают, и я не понимаю, где они есть. Я месяц давал задание, чтобы мне показали, где они осуществляют работу, какую хотя бы, вообще ее нету. У нас аллергия от этого челюста. И только вы нам можете помочь. Это объективно. Потому что ошибочно, вот тоже сидят эксперты, да, иностранные, они думают, что Одесский припортовый это что-то. Ему не будет никакой реализации. Вот не будет ее. А малая приватизация это сотни, десятки раз больше денег. Чтобы всем было это понятно. И эта инвестиция понятна, тут не надо кого-то крупного. Это обычный каждый бизнесмен дома у себя понимает, что он хочет инвестировать. Дякую. Я думаю, что все питания задавали, так?
Дякуємо дуже групі за чудову презентацію. Ми замовляли їх пантоміму, отримали театр. Це, в принципі, вже історія. Так, тільки заради прийшли, так? Хто ж наступний, а? А наступна наша команда «Маячок». Вони сьогодні виступають останніми і завершальними. Запрошуємо команду «Маячок». Ну, звичайно, таке було дуже класне виступ, щоб трошки відключили, потім з новими силами. Ні, ми таймер включаємо після того, як залогінять. Так, українські тітри війська. Секундочку. Да, мы, в общем-то, три дня тут работали, поэтому есть много что подготовить для вашего внимания. Барселона. Ничего, даже техника устает. Ура. Засекаем час. Спасибо. Я вам расскажу про эту женщину. 28 декабря, это была прошлая зима, ее занесли в Одесскую область, обрушился большой снег, и ее дом оказался полностью блокирован, она не могла несколько дней выйти из дома, и когда она смогла дозвониться в общественный штаб волонтерский, который был звонен, она просила не того, чтобы ее откопали и каким-то образом спасали. Единственная просьба была, чтобы я понимаю, что все заняты, спасают, чтобы ей в форточку передали батон хлеба. И она обязательно заплатит. Я думаю, что к вопросам, к сожалению, конечно, были и другие случаи. И обо всех этих случаях у нас прекрасно знают участники нашей команды. Я хотел бы вам представить, это Вячеслав Сазонов, начальник оперативно-координационного центра, настоящий полковник на первом Челленджтоне. И Андрей Перцюх, это, собственно говоря, автор и реализатор вот этого волонтерского канала взаимопомощи на ЗЕЛ. У нас была прекрасная возможность учесть в своем проекте, конечно же, все необходимые детали для практического внедрения того, что мы здесь разрабатываем. Конечно, бывает так, что безопасность человека выходит из-под его контроля, и мы постарались сделать так, чтобы ни нас, ни вас
ни наших близких, ни миллионов других людей эти проблемы не коснулись. Конечно же, на очень понятном месседже можно было бы перейти к описанию и самого сервиса. Однако это было бы не совсем честно. Дело в том, что многие из вас, понимая вот эти угрозы, о которых идет речь, тем не менее озабочены несколько другими проблемами. И давайте поговорим о них. Не знаю, вам знакомо чувство, когда вы начинаете ощущать себя чужим в своем доме? Вот у нас сейчас идет процесс, я живу в многоквартирном доме, когда жители, ну, в общем, пытаются как-то соседи объединиться, и мне уже знакомы там соседи, соседки, которые думают не своим умом, а, наверное, выданной гречкой, затягивая, в общем-то, какую-то аферу. И, возможно, такое же ощущение возникает на выборах, или когда фактически отстраняют от принятия решений в своем городе, ну, наверное, во всей стране. Такого рода проблемы пытается решать другая наша участница, Леся Яблонская, специалист первой категории управления межведомственной координацией Львовского городского совета. Я мог бы, конечно, продолжить и по другим проблемам по всей пирамиде масла вверх, но мне уже не терпится поделиться с вами двумя хорошими новостями о том, что же мы сделали. Во-первых, мы сделали компактным окружающий мир, его риски и возможности до размера вашего мобильного телефона. Во-вторых, мы открываем доступ к вашей большей безопасности, востребованности и решению проблем на основе взаимодействия. Подробнее я, конечно, смогу это раскрыть во время вопросов-ответов. И сейчас хочу передать слово Андрею, вашу точку доступа к этому, представить технический директор нашего проекта. Прошу, Андрей. Я буду чуть более конкретным. Первое. Мы разрабатывали с начала революции систему электронной демократии, где каждый мог бы воспользоваться 5-й статьей Конституции, 140-й частью 3-й статьи Конституции по непосредственно управлению государством. Но кроме принятия решений, мы также внедряли систему доведения этого решения до конца, потому что проголосовать это одно, довести до конца это другое. Поэтому платформа, как таковая, имеет в себе очень много механизмов, собственно говоря, электронной демократии без привязки к государству. Это сугубо система взаимодействия граждан между собой, где мы начинаем от самой маленькой комьюнити, от дома, от села, от гражданской организации и так далее, взаимодействовать друг с другом, принимать решения, выполнять их, краудфандить и тендерить те предложения, которые нам дают на наши потребности. Непосредственно с чем мы приехали на Челленджтон? Мы, имея базовую платформу электронной демократии, решили сузить ее до самого начала, самого первого. Проблемы, с которой сталкивается человек. Проблемы ли, вопросы ли, либо просто его эмоции. Значит, каждый человек, упрощая всю эту систему, может сделать следующее. Он может, столкнувшись с вопросом, поставить маячок на карте города, место, где он находится и так далее. Этот маячок соответствующим образом будет отображать. Либо это просьба о помощи, в которой мы сами, граждане, можем друг другу помочь, либо МЧС может помочь и отреагировать на это, и увидеть, что там есть проблема. И вовремя показать, какие возможные варианты решения этой проблемы. Например, пункты обогрева, к которым человек может, просто зайдя на карту, глянуть, где они находятся. Потому что эта информация, часто ее просто трудно найти. Либо это какие-то вопросы, которые изначально являются вопросами местных органов самоуправления, которые этим органам можно задать через сайты, которые уже есть у Киева, у Одессы, у Львова, у Харькова и так далее. Но визуализировать эти проблемы на карте – это была наша задача. И, собственно, поэтому мы ее… Да. Мы обязательно раскроем тему вопросов-ответов, но не представить членов нашей команды вот сейчас дальше мы не могли. Значит, есть у нас разработанные также тесты от Оксаны Приходько, она представляет европейскую медиаплатформу, для профилей людей, которые вчера были любезно нам предоставлены организаторами. Мы взяли для себя Тарас, Валерия, Анна и Максим, и именно для них мы сделаем определенные месседжи для продвижения.
Вячеслав Потравный, это фронтенд наш, Людмила Левых, действующий сертифицированный фасилитатор программы «Активные граждане» Британского совета. И, кстати, Британский совет первым в пилоте уже разместил свою программу на нашей платформе для своих партнеров НГО со всей Украины. И уже наколедовал десяток тысяч гривен местных денег для инициативы «Активных граждан». У нас за плечами уже есть решение практических задач. Есть партнеры из госсектора, мотивированные на внедрение, причем реализация этого проекта не имеет критической зависимости от их участия. Есть прототип и понимание, что и как мы будем делать для полноценного внедрения. Спасибо. Дякую. Если можно, переключить экран, потому что только презентация, то я поставлю. Спасибо большое, но извините, пожалуйста, но это были, это то, что я слышал, может быть, я не понял, но это были поставленные проблемы, и то, что одно конкретное, то, что я услышал, это было на карте, конкретно чем вы будете заниматься, что на карте граждане будут будут визуализировать проблемы. Остальное я от вашего проекта ничего не услышал. Привет, это просто, это было, не успели показать на карте, уже сделанный тот кусок, который мы за эти 3 дня сделали, интеграцию. Я могу. В смысле, проблемы, как и вы. Спасибо. Да. Потому что это были поставленные проблемы, а не конкретный проект, то, что я сейчас слышу. Да, спасибо. Решение организовано следующим образом. Имея на мобильном телефоне приложение, а что мне больше всего нравится, даже не имея его, вы можете воспользоваться нашим сервисом. Поясню. Как правило, например, вот мы говорили о стихии, снег, завал, люди замерзают. Дай бог, там не то что интернет, чтобы у человека заряда батарейки хватило в конце куда-то дозвониться. И зато тот, кому он дозвонился, это, как правило, ближние родственники, друзья, в состоянии воспользоваться сервисом и, соответственно, выставить маячок с геотегом, где человек находится в проблеме. Да? То есть визуализация проблем. Проблемы имеют каталогизатор, они имеют различные слои. Слои информации, или в данном случае на визуализации это маркеры. Где первый слой, это слой, собственно говоря, от пользователей приложения, люди, которые в нашей системе имеют 6 статусов для того, чтобы мы определили степень достоверности входящей информации. Далее каждое юрлицо, например, МЧС, имеет свой собственный слой в системе, за наполнение которого они ответственны. И никто, кроме них, туда не имеет доступа. Аналогичным образом разворачиваются волонтерские службы. Например, вот у нас прошлой зимой отличился РГБ. Мы понимаем, что, допустим, например, во Львове это мало о чем-то говорит. У них может быть другая организация, поэтому у пользователя тут есть возможность кастомизировать, какие слои он выводит на свою карту в случае если. Почему это важно? Тут у нас как бы звучало. У нас, например, когда общественники пытались вывести людей на обогрев, там им нужно было доставить порядка 80 километров вести, хотя через каждые, допустим, 5 километров знать бы где находятся пункты обогрева МЧС. Соответственно, когда есть наложение слоев, появляется гораздо большее взаимодействие между различными акторами, да, которые вовлечены в этом процесс. И что очень важно, у нас приложение ориентировано не на e-governance, а на граждан, на взаимодействие граждан для решения проблем. Выезжали джиперы, они понимают, где, куда и как, подготовлены более или менее. Люди, которые могут перейти через дорогу, чтобы оказать помощь человеку, посильную. Потому что оказывается, что это соседний дом проблема. Как я говорил, в ситуации на Ленпоселке с этой бабушкой, да, из хлеба. Там не нужно было гнать какую-то технику. Есть много вопросов логистики, где это становится удобным инструментом при решении проблем. Причем я это объясняю, допустим, на МЧСовском слое, хотя на самом деле мы точно так же реализуем, что логика для нас, визуализация проблемы, ее статус, кто решает проблему, статус решения проблемы, он в принципе характерен для совершенно разных сфер. Мы просто хотим в пилоте отработать ее непосредственно с МЧС, первое, и второе, с Львовским городским советом, это касается того, что люди, вот у них есть идея организовать партисипативный бюджет.
казалось бы, где там МЧС, а где партисипативный бюджет? Вопрос сводится в том, что вот эта фраза, что мы постарались уместить этот мир в мобильный телефон, сводится к тому, что для пользователя это, вот вся эта материя, она вообще не должна его напрягать в принципе. У него просто сталкивается с проблемой, он ее обозначает. Например, у него здесь кусок дороги или скамейка, или еще какой-то объект коммунальный в ведении там, местного самоуправления. Он фиксирует эту проблему, соответственно, тем самым вовлекаясь дальше в процесс. Андрей там продемонстрировал, как организовываются голосования в территориальной громаде или на уровне ОСББ. Уровень принятия совместного решения граждан. Вот только когда они сами что-то не в состоянии решить, или это относится к компетенции, за которую они уже заплатили своими налогами, что решение проблемы два. Либо за налоги, либо добровольно мы сами что-то делаем. Да? Как бы там, соответственно, один механизм, здесь другой. Вот. Поэтому, еще раз, для пользователя вся вот эта вот философия экспертная и вся остальная сводится к экрану своего мобильного, маркированием проблемы, организация свою. Мы думаем, что в принципе это может быть любая проблема, которая его волнует. Что такое проблема? Только давайте сразу определим. Потому что это должно быть конкретным, это маленький проект, да, конкретный. Маркер это и есть. Это два слова, что вы будете делать. А любая проблема это любая проблема. Это можно Аристотель, Сократ и говорить по профилу. Конкретно этот проект что будет делать? Вы с его помощью маркируете проблему. Там есть, реализуются каталогизаторы. Мы решили вопрос отражения слоев, потому что, например, на Google Maps вы столкнетесь с ограничением 7. У нас практически нет ограничений, что позволяет любым общественным движением отрабатывать информацию в собственном слое. Но это уже как бы другие стейкхолдеры, да? Пользователь. Следующее, что здесь реализовано. Здесь реализованы маркера для, ну, собственно говоря, визуализации проблем и статусы решения проблем по, собственно говоря, их управлению, то есть редактирование, кто это делает. Потому что если это в МЧС, это ответственный человек, да, у нас что-то поменялось в этом статусе. Да, очень просто. Четыре вида вообще маркера. Это начало. Первое. СОС. У меня ситуация, я замерзаю в машине, бензин кончается, караул, не знаю, что делать, у меня заканчивается заряд телефона, батарея, звоню. Единственное известное мне гражданское объединение, с которым я Автомайданом ездил, и звоню и говорю: ребята, тут замерзаю, караул. Ребята, диспетчер, сообщили, они выставили на карту. Кто-то сталкивается с проблемой открытых люков, там каких-то протеканий по газопроводу или еще почему-то. Третий. Подставил, сообщил. Третий. Эмоциональное состояние в городе. Сегодня здесь хорошо, я поставил здесь замечательно, и мы видим, что здесь нету никаких проблем. Люди в принципе видят, что сегодня вообще в городе что-то интересное. Эмотиконы. Да, плохо. Криминогенная обстановка происходит или еще что-то. Люди видят, обходят территорию, понимают, что там нет. Это четыре клана. Это главные мычки. Далее идет структуризация. Если это СОС, то можно посмотреть прямо на карте возле себя же. Или тот, кому он позвонил, говорит: выходи из машины, не жди 2 часа. Через поле в 2 метрах находится пункт обогрева и так далее. И если это... Да, если можно, полслова МЧС. Меня зовут Вячеслав, уже представляли. Не займу много у вас времени, но хочу как бы, может быть, не подытожить, но сказать в 2 словах. Это общественная система, которая позволяет... Мы не сделаем мир как бы безопаснее, но мы сможем помочь как один гражданин другому, так и система гражданин гражданину, человек человеку, человек власти. Опять же, зная места, где есть какая-либо опасность, мы на нее сможем более своевременно и оперативно реагировать. Не всегда приходит вовремя информация о том, что происходят какие-то где-то массовые заварушки, массовые беспорядки или еще что-то. От органов, от правоохранительных органов тоже они, может быть, не всегда это узнают. Но человек, который идущий мимо этой толпы или какой-то несанкционированного митинга, может на своем планшете или айфоне, там, ну, я не техник, поставить точку и как
так как мы за этот слой отвечаем, мы уже будем знать, на какой улице, где это находится. А так как у нас очень широкая сеть взаимодействия между как и правоохранительными органами, так и силовыми структурами, аварийно-спасательными, коммунальными службами, мы уже сможем знать, какое количество техники, кого туда задействовать, что сделать лучше, чтобы обезопасить жизни и человеческие жизни, жизни наших жителей, как города Одессы, так и всей Украины. Система оповещения. А можно еще добавить просто, что это за проблема решается? Дело в том, что... Они просят о решении, сказать о ней о проблеме. Нет. По-моему, был вопрос о том, какая проблема именно решается. Я понял. Я просто хотела еще добавить, что как бы... Я сидел, слушал эту философию, потом понял, это 4 критерия. Хорошо, все. Я просто хотела бы сказать, что вот этот вот данный конкретный проект, «Маячок», он и является ответом на вопрос, какую проблему может решить электронная демократия, которая была разработана на грант Internet Society, то есть это организация международная, которая объединяет там около миллиона пользователей интернета, и именно украинский проект был признан лучшим. И когда вот Вадим и его коллеги продвигали этот проект, мы тоже спрашивали, ну хорошо, мы регистрируемся на этом сайте, Гуртамоби, какую проблему мы можем решить? И вот теперь оказалось, пожалуйста, что вот проблема обеспечения безопасности в данной географической точке. Дякую вам за пояснення. Ще були питання в суді? У нас можна без. Thanks, great presentation. I think I understand what your site wants to achieve. Identifying lots of problems. Have you thought about how you're going to, let's say, track progress towards a solution and or take credit or advertise the solutions, those problems that have been solved? Because I think this could be really very impactful. Очень простой ответ на этот вопрос. Когда появилась критическая ситуация в прошлом году, когда вот этот ураган накрывал людей, им не надо было уже там какой-то компенсации, да? Они просто благодарили и говорили, если надо, там, на бензин, на связь, на что угодно, волонтерам они готовы были помогать и помогали. Это не связано на нас. Мы диспетчерами были этой службы, мы помогали это объединять. Что касается это критических, это СОС проблемы, да? Что касается проблемы, когда идет отслеживание ситуации по решению городских проблем. У нас есть договоренности с представителями мэрии Львова, у нас есть договоренности с Одесской город-администрацией о взаимодействии наших порталов и порталов городских, в которых отслеживается статус решения проблемы. То есть, если была там подана заявка, она зарегистрирована, мы получаем номер регистрации и формируем ее. Если решение было принято и что-то сделано по нему, ответ, соответственно, тоже получаем. Если говорить о, опять же, критических ситуациях, часто мы просто прозванивали случаи, достали ли женщину, которая там температура 39,5, она в 40 километрах от больницы находится, там ее надо с двойным воспалением легких привести. Мы отслеживаем на волонтерских основах, наше гражданское объединение Рады громадской беспеки непосредственно этим занималось в критические ситуации. А городские, соответственно, службы в городской ситуации. I have a quick question. When it's an emergency, it's understandable. A lot of people would want to help. If I see a woman who needs a bread, I might get up from my couch and deliver that to her. If it's a problem about fixing a bench, I might not move my finger, right? So I'm just wondering, how are you going to prioritize the problems? If you're going to be allowing people to mark all of the problems on a map, you need to have some sort of system to prioritize which problems get solved. Thank you.
Таке питання. В критичних ситуаціях всім зрозуміло, що люди більш готові прийти на допомогу. Якщо, наприклад, я бачу проблему на вулиці, там якась жінка, чи проблему там з лавочками, я навряд чи напряжуся, щоб зафіксувати цю проблему і замаякувати. І коли багато проблем буде сипатись на ваш сайт, чи є у вас якась система пріоритизації цих проблем і вирішення, які йдуть першими, а які мають нижчий статус? Прежде всего, еще раз, 4 приоритета. Приоритет определяет сам человек, которому нужна помощь. Если человек определяет, что он в критической ситуации, он нажимает SOS. Если это проблема глобальная, или он просто хочет выразить мнение, он говорит, что это мнение. И каталогизатор, соответственно, он будет гораздо больше. Он будет формироваться, и он... Ну, это для понимания и настройки также он будет кастомизироваться. Человек, для того, чтобы наш диспетчер увидел, и либо город-администрация увидела свои вопросы, либо МЧС увидели свои вопросы, они просто выбирают то, что им нужно видеть, и они видят. Более того, состояние вопроса визуализируется цветом значка. И, соответственно, таким образом мы делаем прозрачным это все. Несколько слов дополню буквально. Вопрос был... Я еще даже не начинал. Я буквально два слова хотел бы дополнить все-таки, поскольку мне кажется, это важно относительно того, что мы здесь сделали в плане рабочего прототипа. Кроме того, что есть у нас 4 уровня, есть еще возможность для человека осмотреться в незнакомом месте. Есть еще одна функция, ну, например, у МЧС есть информация о скоплении ядовитых змей. Если вы вдруг внезапно оказались в незнакомом месте, вы можете просто сделать такой скан, вообще говоря, местности по разным слоям, если здесь есть какая-то проблема для вас. А ежики? И еще один важный момент. Заморозие, аллергия. То, что мы называем машина времени. То есть мы говорим все время о текущем состоянии дел. Но очень важно, особенно для evidence-based policy, которые разрабатывают дальше политические какие-то документы, государственной политики или местной, иметь... Фактор времени. Если у нас мы видим, что за какой-то промежуток времени у нас какая-то идет типизация, каталогизация проблем, или наложением слоем мы выносим причинно-следственную связь между разными системами, то, безусловно, это очень важный инструмент для, как для органов местного самоуправления, так и для госуправления, для реализации быстрой рефлексии и, возможно, даже проактивных действий. Что у нас, например, в Украине очень большая проблема. Дякую вам дуже за презентацію. Можна заключення? Два слова. Два слова. Человеческая жизнь бесценна. Все остальное. Человеческая жизнь бесценна. Все остальное вторично. Любой человек, он знает, что помощь его находится буквально на расстоянии одного телефонного звонка. В данном случае там клика. Дякуємо всім командам, дякуємо всім учасникам за те, що вислухали всі проекти. Дуже дякую суддям. Зараз я вам не заздрю, тому що ви йдете в кімнату радитися. А всіх учасників запрошую на перший поверх підкріпитися перед тим, як ми почуємо результати. І на виході Віталік вам роздасть оцінювальні форми івенту, які ми дуже просимо вас заповнити в той час, коли ви будете нервувати і підкріпитися.